Ще раз доброго дня. До комітету надійшло 13 згод на проведення засідання комітету в режимі онлайн. В нас присутні вже більше половини народних депутатів, членів комітету. Давайте ми пройдемо реєстрацію. Народний депутат Бабій. Є. Народний депутат Божик. Присутній. Присутній. Народний депутат Ватрас. Присутній. Народний депутат Вельможний. Присутній. Народний депутат Власенко. Тут. Народний депутат Демченко. Так, десь був. Народний депутат Демченко. А включіть звук, будь ласка. Сергій Олексійович. Потім повернемось. Народний депутат Дирдін є? Нема поки що. Народний депутат Калаур. Є. Є. Народний депутат Князевич. Присутній. Присутній. Народний депутат Костін. Присутній. Народний депутат Макаров. Є. Свідосіками з Тесли. Да. Народний депутат Німченко. Поки нема. Народний депутат Маслов. Є, присутній. Є, присутній. Народний депутат Новіков. Поки не бачу. Народний депутат Павліш. Десь. Присутній. Присутній. Народний депутат Пузанов. Присутній. Присутній, дякую. Народний депутат Соболєв. На місці. Є, дякую. Народний депутат Совгиря. Є. Дякую. Народний депутат Стефанчук. Не бачу. Народний депутат Торохтій. Присутній. Присутній, дякую. Народний депутат Фріс. Присутній. Присутній. Народний депутат Шпенов. Поки не бачу. І народний депутат Демченко ще раз. Присутній. Присутній. Все, дякую. Тобто у нас раз, два, три. Сімнадцять народних депутатів, членів комітету присутній. Форум є. Оголошую засідання комітету відкрите. Можемо розпочинати. Так, порядок денний був надісланий народним депутатам. Є пропозиція його прийняти за основу. І якщо нема заперечень, одразу в цілому. До нас доєднується для стенограми народний депутат Дирдін. Нема заперечень? Нема. Тоді прошу проголосувати порядок денний. Прийняти за основу і в цілому. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. Не чую. За. За, чую. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. За. Народний депутат Маслов. За. Чути? Чути, чути, да. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Пузанов. За. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Фріс? За. У нас 18 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Так, до нас приєдналися запрошені. Наскільки я розумію, у нас зараз присутній Євгеній Горовець, це перший заступник міністра юстиції України. Доброго дня. Доброго дня, вітаємо. До нас доєдналася Державна судова адміністрація. Зиновій Васильович Холоднюк є? Якщо можна, для стенограми, назвіть себе, будь ласка, ще раз. Гізатуліна Людмила Васильівна. Гізатуліна Людмила Васильівна. Так, я виконую обов'язки. Ви виконуєте обов'язки. Добре. Так, Вища рада правосуддя. Хто сьогодні представляє? Можна уточнити, а що з головою, якщо виконують обов'язки?
Голова у відпустці. Дякую. Вища рада правосуддя, будь ласка. Доброго дня, вітаю. Сьогодні Лажівська Оксана Євгеньовна щодо законопроекту, який буде... Блажівська Оксана Євгеньовна. Дякую, так, да, для Блажівська Оксана Євгеньовна. Так, дякую. Да, дякую. Так, ми запрошували також Раду суддів України. Добрий день, Моніч Богдан Сильвестрович, голова Ради Богдан суддів. Богдан Сильвестрович, дякую. Так, до нас доєднується для стенограми народні депутати Новіков і народний депутат Німченко. Далі ми запрошували Міністерство фінансів, заступник міністра Єрмоличев Роман Володимирович. Є з нами зараз? Так, є. Добрий день. Є, добрий день, да. Так. Ми також запрошували народних депутатів, авторів законопроекту, Мотовиловця, Мовчана, Підласу і Руслана Олексійовича Стефанчука. Ну, наскільки я бачу... Стефанчук Руслан Олексійович зараз відбув в невідкладних справах. Я радник його. Янчук Артем. Радник Артем. Добре. Так, до нас 106 доєднується, ми потім зрозуміємо. Це я, пане голова. Василь Іванович, ви доєдналися. Там ще, я вже оголосив під стенограму, що ви приєдналися до нас. Дякую. Тоді є пропозиція перейти до першого, другого і третього питань. Там у нас законопроекти 3360 і альтернативний 3360-1 і законопроект 3989. Я чому всі три? Тому що в нас це там один доповідач, голова підкомітету Ігор Павлович Фріс. Але щодо законопроекту 3360, чи є хтось з авторів? Ігор Павлович, ви з ними спілкувалися на підкомітеті? Да, ми переговорили з Андрієм Мотовиловцем, навіть сьогодні ми з ним обговорювали це питання. На сьогоднішній день у нас стоїть питання про включення в порядок денний, ми не будемо розглядати по суті. В принципі, на підкомітеті ми ці всі питання врегулювали, Андрій представив його на підкомітеті. Якщо я вважаю, що ми можемо без нього розглядати порядок включення в порядок денний. Ну, я, в принципі, не заперечую, тому що ми не розглядаємо це по суті. Тоді, як голова підкомітету, яка ваша рекомендація підкомітету? Пропоную всі два законопроекти, і основний, і альтернативний, розглянути зараз на комітеті. Щодо включення в порядок денний, звісно. Ну, тобто ви не заперечуєте проти включення в порядок денний? Андрій Іванович, я би поговорив, ну, скажімо, не тільки не заперечую, я би обговорив деякі питання, пов'язані з висновками комітету, звісно. Ви просто запитали це спочатку, що з паном Андрієм Мотовиловим. Я вважаю, що без нього ми можемо це питання обговорювати. Якщо нема заперечень, тоді пропоную перейти до першого питання. В нас нема авторів, є голова підкомітету Ігор Павлович Фріс, будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Пропоную вашій увазі розглянути рішення комітету, висновок комітету з правової політики щодо проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо усунення розбіжностей та осучаснення реалізації майна в іпотеці та виконавчому провадженні. Реєстровий номер 3360 авторства народного депутата Мотовиловця. І 3360 альтернативний авторства народного депутата Фріс. Ці два законопроекти майже однакові. Мій альтернативний законопроект вносить певні уточнення щодо реалізації майна, яке перебуває в іпотеці, на яке накладена заборона відчуження, яка зареєстрована в процедурі, в іпотечній процедурі. Враховуючи те, що ми маємо на сьогоднішній день і висновки Інституту законодавства Верховної Ради щодо одного і до другого законопроекту з певними зауваженнями, які, в принципі, самі законопроекти схвально сприйняті юридичною спільнотою, але принаймні в будь-якому випадку, коли ми будемо розглядати в першому читанні законопроект і потім матимемо можливість вносити свої правки щодо одного і другого законопроектів, або з одного законопроекту, який Верховна Рада підтримає в першому читанні, то не буде великих проблем з тими виправленнями неузгодженості, які містяться, на думку Інституту законодавства,
вказаному законопроекті. Також у нас по вказаному законопроекту є звернення Міністерства юстиції України, підписане міністром юстиції, в тій частині, що, я перепрошую, це не по цьому законопроекту, по іншому законопроекту є звернення Міністерства юстиції в тій частині, що так само треба буде розглянути і врегулювати питання звернення стягнення і реалізації майна з прилюдних торгів, тобто визначення особи, яка буде не ефемерною особою, яка буде працювати в рамках Міністерства юстиції, і питання її діяльності будуть регламентуватися нормативно-правовими актами Мін'юсту. Враховуючи це, нами було проведено підкомітет з питань організації діяльності органів юстиції, і членами підкомітету розглядалися обидва законопроекти, і одноголосно прийнято рішення рекомендувати комітету правової політики висновок щодо включення вказаних законопроєктів і 3360, і альтернативного 3360-1 до порядку денного розгляду Верховної Ради України. Дякую, Ігор Павлович. Якщо на цій стадії розгляду законопроекту, якщо нема заперечень, є пропозиція поставити на голосування обидва висновки, які були одноголосно схвалені профільним підкомітетом. Нема заперечень? Немає, ставимо на голосування. Ставимо на голосування. Добре. Тоді вам запропонований проєкт висновку Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проєкту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо усунення розбіжностей та усучаснення реалізації майна в іпотеці та виконавському провадженні номер 3660 від 17 квітня 2020 року, рекомендувати Верховній Раді включити цей законопроект до порядку денного четвертої сесії Верховної Ради України 9 скликання. Прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати. Народ та Бабій. Так. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватра. За. Народний депутат Вельможний. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. За. Народний депутат Дирджин. За. Народний депутат Калаур. Народний депутат Калаур. Далі. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Німченко. За. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Павліш. За. Так, я бачу, повернувся. Народний депутат Калаур тоді. За. За. Народний депутат Пузанов. За. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. За. Народний депутат Тарахтій. За. Народний депутат Фріс. За. За. Таким чином у нас 21 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Ставлю на голосування наступний висновок Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо усунення розбіжності та осучаснення реалізації майна в іпотеці та виконавчому провадженні реєстраційний номер 3360-1 від 28 квітня 2020 року з рекомендацією Верховній Раді України включити цей законопроект до порядку денного четвертої сесії Верховної Ради України 9 скликання. Прошу голосувати. Народний депутат Бабій. Народний депутат Бабій. За. За. Народний депутат Божик. Народний депутат Божик. Так. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. Народний депутат Дирдін. За. За. Сергій Олексійович, а відео можете додати, щоб ми бачили то? Хвилинку. За.
Ну, я чую, за. Так, добре. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. Народний депутат Князевич. За. За, дякую. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Німченко. За. Дякую. Народний депутат Маслов. За. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Я за. За. Народний депутат Пузанов. За. Дякую. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. Да, побачимо. Дякую. Народний депутат Стефанчук. За. За, дякую. Народний депутат Тарахтій. За. Так, народний депутат Фріс. Ігор Павлович. А, ви, да. За. Да. За, дякую. У нас 20 голосів за, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного пункту питання порядку денного. Це законопроект номер 3989. У нас серед авторів народний депутат Вельможний. Ну, і я знаю, що законопроект також розглядався на підкомітеті, тому є пропозиція надати слово Сергію Анатолійовичу Вельможному, а потім голові підкомітету Фріс Ігорі Павловичу. Сергій Анатолійович, вас не чутно, включіть мікрофон. Да, дякую. Дуже коротко, шановні колеги. На підкомітети розглянули, є висновок, Ігор Павлович його доповість, але я прошу вас підтримати рішення підкомітету. Дякую. Дякую, Сергій Анатолійович. Ігор Павлович, будь ласка. Це також попередній розгляд. Да, дякую, колеги. Це також попередній розгляд, але після того, як ми провели підкомітет, ми отримали опять-таки пропозиції Міністерства юстиції щодо проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення порядку доступу нотаріусів до єдиного державного демографічного реєстру, внесено до Верховної Ради України народними депутатами України Мінько та іншими, реєстровий номер 3989. Маємо до нього так само висновок. Лист Нотаріальної палати України і висновок Інституту законодавства Верховної Ради. Шановні колеги, що хотів вам повідомити з цього приводу? Нашим підкомітетом було розглянуто цей законопроект, рекомендовано, як попередні два законопроекти, включити до порядку денного розгляду 4-ї сесії Верховної Ради. До першого читання так само, швидше за все, ми будемо розглядати його по суті, і коли будемо вносити відповідні, надіюсь, правки до другого читання, я вважаю, нам необхідно буде врахувати позицію Міністерства юстиції в тій частині, коротко просто озвучую, в тому, що при вчиненні нотаріальних дій нотаріус все ж таки встановлює особу не за даними демографічного реєстру, це я до авторів законопроекту в першу чергу звертаюся, а встановлює їх за даними документів, які встановлює особу, тобто за паспортами. І саме перевірка цих документів не в обов'язковому порядку, а тільки в тому порядку, коли в нотаріуса викликає певний сумнів вказаний документ, чи він не має можливості встановити особу і дотичність вказаного документу до вказаної особи, підлягає перегляду і підлягає перевірці за даними вказаного демографічного реєстру. Це зауваження якраз і зробило Міністерство юстиції, і я впевнений, що ми врахуємо цю думку міністерства і при формуванні, скажімо так, правок до законопроекту до другого читання. Але в цілому пропоную підкомітет, пропонує нашому комітету включити в порядок денний вказаний законопроект і рекомендувати Верховній Раді розглянути його на пленарному засіданні Верховної Ради. Дякую, Ігор Павлович. Ну, я так розумію, що позиція Міністерства юстиції вже озвучена і є розуміння цих зауважень. Якщо нема заперечень, я тоді поставлю це питання на голосування. Вам запропонований висновок Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проекту закону про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення порядку доступу нотаріусів до єдиного державного демографічного реєстру. Реєстраційний номер 3989 від 14 серпня 2020 року з рекомендацією Верховній Раді України включити цей законопроект до порядку денного 4-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання. Прошу голосувати. Хто за? Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас.
За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. За. За. Народний депутат Дирдін. За. За. Народний депутат Калаур. За. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Німченко. Василь Іванович. Не бачу. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Кузанов. Народний депутат Кузанов. Ми вас не чуємо. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За, за. Дякую. Народний депутат Фріс. За. Так. Народний депутат Німченко. Не бачу. І народний депутат Пузанов. Народний депутат Пузанов. За. За. Дякую, да. Все, у нас тоді... За. Да, да, дякую, да, ми почули. 20 голосів за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це вже перше читання, законопроект номер 3025А, проект закону про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо територіальної юрисдикції місцевих судів на території України до прийняття закону щодо зміни системи місцевих судів на території України в зв'язку з утворенням ліквідацією районів. Реєстраційний номер 3025А. Автори – це багато членів нашого комітету. Перший автор – Сергій Олексійович Демченко. Пропоную надати слово автору законопроекту і після цього голові підкомітету, співголові підкомітету, перепрошую, Павлішу. Сергій Олексійович, будь ласка. В принципі, всі знають, да, якщо можливо, так, коротко. Колеги, якщо всі знають, то коротко пропоную прийняти висновок під комітет, який підготував на комітеті. Суть законопроекту, я, хто все-таки не знає, спрямований на тимчасове вирішення питання територіальної юрисдикції, питання, яке виникло в зв'язку з зміною меж районів, яке було проголосовано в Верховній Раді. Пропоную даний висновок проголосувати. Висновок є у всіх наявності. Якщо є питання, готовий відповісти. Прошу. Андрій Ігоревич, можна доповнити, так? Да, будь ласка. Якщо є питання до автора, є питання? Ні, питань немає. Да, співголова підкомітету, народний депутат Павліш, будь ласка. Шановні колеги, даний законопроект було розглянуто на підкомітеті. І під комітетом рекомендовано комітету прийняти даний законопроект в першому читанні, прийняти за основу та рекомендувати прийняти в цілому. Але в редакції комітету там є деякі редакційні, яка додана до висновку комітету. Ну, наскільки я розумію, там по суті нічого не змінюється, є просто редакційні уточнення. Редакційні уточнення, які ми узгодили, в тому числі з юристами. Шановні колеги, можна ставити на голосування. Народний депутат Власенко, будь ласка. А ні, можна ставити на голосування все, що завгодно. І на що я хочу зазначити, що Батьківщина, фракція Батьківщина вважає постанову про ліквідацію, я звертаю увагу, ліквідацію та утворення, тобто створення нових районів, неконституційною. Ми підготували відповідне подання до Конституційного суду. Я розумію мету, яку несе в собі запропонований законопроект. Вважаю, що ситуація, не законопроект, а ситуація, яка склалася, є порушенням Конституції. І зараз ми порушення Конституції робимо спробу залатати в теж в сумнівний з точки зору конституційності спосіб. Про те, що у нас буде питання із функціонуванням судової системи в зв'язку із ліквідацією, я підкреслюю, і утворенням нових районів,
Я особисто говорив з трибуни Верховної Ради, коли пропихували постанову перед самими виборами про райони. Тоді я говорив, що держадміністрація не питання, нові районні ради не питання, єдине питання – це суди. Я не розумію. До речі, звертаю вашу увагу, що згідно з українською конституцією, судова система у нас будується, в тому числі, на принципі територіальності. І суди у нас залишаються районні. У нас не, це не окружні суди, які у нас передбачені законом, відповідним законом про судоустрій і статус суддів. І це не ті окружні суди, які були квазі створені Порошенком. Тобто це ми залишаємо, по суті, району нема, районний суд ми залишаємо, ми придумуємо для нього якусь юрисдикцію, придуману за станом на сьогоднішній день. Але я ще раз кажу, я розумію мету, навіщо це робиться, бо, до речі, я надіслав запит і до судової адміністрації, і до низки районних, так званих районних судів з запитанням, яка правова підстава і на чому взагалі ґрунтується сьогодні їхня територіальна підсудність. Я отримав відповіді ні про що. Зрозуміло, що Рада суддів, при всій повазі до Ради суддів, написала листа теж ні про що. Зрозуміло, що судді зробили копі-пейст із листа Ради суддів, але я ще раз підкреслю, все це дуже сумнівно з точки зору української конституції. Я про це просто наголошую і звертаю увагу всіх колег. А голосувати, звичайно, кожен буде так, як хоче, так, як вважає за потрібне. Дякую. Дякую, Сергій Володимирович. Ольга Володимирівна Савгиря. Да, Сергій Володимирович, ну то вже друге засідання комітету, ми чуємо про це конституційне подання. А де воно? Його немає в конституційному суді. Ви знаєте, воно як суслик. Бо там є, його ні. Насправді подання готове, ми його доводимо, дошліфовуємо. Я розумію ваше бажання побачити текст, як представника Верховної Ради в Конституційному суді. Хотілося б. Я розумію це. Подання, як тільки воно буде подано, я з вашого дозволу вас повідомлю про це навіть неформально, не переживайте. Дякую, приємно. Дякую, шановні колеги, да, ми прояснили деякі дуже важливі питання зараз під час обговорення цього законопроекту. Народний депутат Павліш, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Сергій Володимирович, хочу тільки зазначити, що даний законопроект, він не порушує Конституцію в цьому разі, і якщо його текст говорить про те, що юрисдикція суддів, територіальна юрисдикція, вона залишається в тій же самій частині і норм, редакції, яка була раніше, до 1 січня 2022 року. Тобто, якщо навіть ми моделюємо ситуацію, ви подасте свою заяву до Конституційного суду її розгляне і скасує закон, то якраз нам не потрібно буде щось переробляти. Тому, доречно все ж таки цей законопроект і прийняти в цьому вигляді, як воно є, і воно не зачіпає якраз ваше конституційне подання. Дякую. Народний депутат Демченко, потім Власенко, потім Соболєв, потім Дирдін. Шановні колеги, хотів прокоментувати те, що висловив пан Власенко Сергій. Я насамперед вважаю, що це відповідне право існує в конституційний спосіб подати відповідне звернення Конституційного суду. Але є існуюча проблема з територіальною підсудністю на сьогоднішній день судів. Проблема... Ну, я б не шукав, хто в ній винний, да? Я б виходив з того, що вона існує. І це підтвердив сам пан Власенко, йому підтвердили відповідні судові органи врядування, наскільки я зрозумів, від яких він отримав відповідні відповіді. Мені прощу, я цитую. Да? Тому я пропоную зараз виходити саме з точки зору наявності ситуації, яка потребує вирішення. Вирішення тимчасового. Чому тимчасово? Тому що у нас є питання, не підготовлені на сьогоднішній день законопроекти відповідні, пов'язані з зміною районів щодо судоустрою. І на це потрібен буде час.
В нашому законопроєкті, колеги, ми закладаємо про те, що цей час у нас буде цей рік і слідуючий рік, да, як мінімум. Можливо, ми це зробимо скоріше. Тоді ми зможемо цю ситуацію виправити не тимчасово, а вже на постійній основі. Якщо ж буде задоволені питання, які пропонують пан Власенко, що є неконституційні зміни районів, то в нас нічого, даний законопроєкт не буде перепоною для того, щоб відновити відповідні межі територіальної підсудності. Тобто цей законопроект насамперед підтверджує ті межі територіальної підсудності, які існували до змін відповідного районування. І тому у нас не буде якихось суперечностей між цим законопроектом і будь-якою ситуацією. Або Конституційний суд задовольнить, або Конституційний суд не задовольнить. І до того ще раз, ми ж всі розуміємо, якщо Конституційний суд винесе рішення, яким визнає неконституційним положення відповідного закону, то у нас буде зобов'язання прийняти відповідний законопроект на виконання рішення Конституційного суду. Тому я не вбачаю зараз якоїсь пов'язаності, проблем між існуванням точки зору про неконституційність положень законопроекту, пов'язаних з змін районів, і бажанням авторів законопроекту відповідного вирішити питання територіальної підсудності. Для того, щоб це буде стосуватися питання не тільки суддів, це питання насамперед громадян, жителів країни нашої. Да? Тільки будь-яке рішення, розгляд справи на сьогоднішній день об'єктивно може викликати питання, а правильно чи неправильно розглядається в тому чи іншому суді. І саме на це спрямований даний законопроєкт. Саме на те, щоб створити визначеність даного питання в територіальній підсудності. На час, поки ми не приймемо відповідний законопроєкт, який буде відповідати зміни районування. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Да, повністю погоджуюсь. Це спрямовано на те, щоб була правова визначеність в питаннях доступу до правосуддя, щоб не виникало жодних спорів, тому повністю погоджуюсь. Наступний народний депутат Власенко, потім Соболєв, Дирдін, і після цього пропоную переходити до голосування. Дякую. Ну, колеги, вибачте, але в ваших діях немає логіки жодної. Якщо ви, от я вважаю, що постанова про райони неконституційна. І далі всі мої дії виходять із цієї тези. Ви же говорите про абсолютно якусь цікаву ситуацію. Ви спочатку говорите про те, що ви так нібито презюмуєте, що ця постанова конституційна, але при цьому залишаєте територіальну юрисдикцію судів на абсолютно незрозумілу територію. Тобто, як вербально звучить, припустимо, територіальна юрисдикція Турківського районного суду Львівської області. Тобто вони повинні сказати, що цей суд розповсюджує свою юрисдикцію на територію колишнього Турківського району Львівської області. Ну, це ж, пробачте, трошки не зовсім, напевно, нормальна конструкція. Я ще раз підкреслю, Конституція чітко передбачає територіальну юрисдикцію судів. Ми не можемо прив'язувати це все до повітря. Тобто ми або повинні сказати, постанова про райони неконституційна, і тоді ми нічого не робимо. Або ми говоримо, що вона конституційна, але тоді одночасно треба було приймати рішення про суди. І я ще раз підкреслю, коли зараз говорять, що ми ж тут героїчно преодолюваємо складності, так пробачте, так ви ці складності створили. Ви спочатку створили конституційну складність, а тепер говорите, ми зараз тимчасово щось підшаманім, підлатаємо, щось там зробимо. Воно трошки, як казав класик, виглядає німножко по-дібільному, але ми так зробимо. Вибачте, це була цитата, нікого не хотів образити. Тому, колеги, ми якось, знов-таки, ми ж правовий комітет. Комітет правової політики. Давайте якось системно до цього підходити. Коли під час прийняття цієї постанови ми криком кричали, що будуть проблеми з судами, нам казали, та ні, все нормально, що ви там, да, нормально, голосуємо. Бистріше голосуємо. Тепер маємо проблему. Знов ми її вирішуємо в сумнівний з точки зору конституційності спосіб, і я переконаний, що більшість колег це розуміють.
Тобто ми спочатку створили конституційну проблему, тепер далі продовжуємо її вирішувати в сумнівний конституційний спосіб. І далі ми, значить, хоча я ще раз підкреслюю, я розумію проблему, я розумію, що її треба вирішити, я розумію, що це треба з цим щось робити. Ну, але давайте, принаймні, ну, в подальшому якось планувати ваші так звані реформи, які до реформ не мають ніякого відношення, а до порушення Конституції мають пряме відношення. Давайте щось, ну, якось це все узгоджувати. Дякую. Дякую. Наступний народний депутат Соболєв, потім народний депутат Дирдін. Шановні колеги, ми дійсно попали в ситуацію антиконституційності існування цілого ряду судів в Україні. І, на жаль, цей законопроект, який пробує хоча б в такий спосіб врегулювати це питання, не регулює два ключових питання, і ми повинні це розуміти. Це зворотність в часі, а з моменту ухвалення нашої постанови суди виносили рішення іменем України, не маючи на те ніякого права, враховуючи те, що вони не відносяться до юрисдикції відповідних територій з того моменту. І цей законопроект не регулює цього питання. Будь-які звернення, включаючи звернення і в українські судові інстанції, і в міжнародні інстанції, очевидні, що такі рішення були неконституційними і незаконними. І ще раз підкреслюю, цей законопроект це питання не вирішує. Друге питання. Це питання, яке стосується районів, і це є в кожній області, куди війшли навіть не міста обласного підпорядкування, а обласні центри, в рамках яких існували районні суди. Для прикладу, Запорізький район Запорізької області. Це ряд районів, які об'єднали, плюс обласний центр, в якому існують районних 7 судів. Це означає, що цей законопроект фактично ламає всю систему, яка планувалася як система єдиних районів. І якщо в межах, наприклад, районних судів, де об'єднувались 4, 5, 6, 7 районів в областях, це принаймні хоч якесь вирішення питання, то вирішення цього питання в рамках обласних центрів, які війшли як складова районів, а це в кожній області така ж ситуація, на мій погляд, теж є нелегітимним. Тому це лише проміжне рішення, яке вирішує лише частково це питання. Ще раз підкреслюю, воно не вирішує питання зворотності в часі і всіх рішень, які ухвалювались з того моменту, судами, яких вже не існувало. І що робити з районами, куди ввійшли обласні центри. Мені здається, що якщо вже сказали А, треба казати Б. Ясно, що ситуація докорінно зміниться в разі рішення Конституційного суду. Але чекати на швидкість його ухвалення, враховуючи, що подання буде, ну дай Бог, там наступного місяця, далі будуть ухвалюватись ці рішення, на мій погляд, є дуже сумнівними. І от як виходити з цієї ситуації, я не зовсім розумію. Тому я ще раз підкреслюю, як проміжне рішення в частині це можливо, але як всеобічне вирішення цього питання, навіть як тимчасове, це неможливо. Дякую. Дякую, Сергій Владиславович. Народний депутат Дирдін, будь ласка. Дякую. Я хотів би тут завершити момент і по цьому законопроекту. А перший момент щодо питання децентралізації. Що нам, як парламенту 9-го скликання, випало момент, щоб завершити децентралізацію, яка почалася кілька років тому назад. Це перший момент. Другий момент, теж логіка представників фракції «Батьківщина» говорить про наступне, що вони вважають, що руйнування є неконституційним, але кажуть, що цей законопроект теж є, ну, викликає багато питань щодо його законності, конституційності чи ні. Але ставити питання і чекати, поки розглянете рішення або подання від фракції «Батьківщина», яке ще не подано до Конституційного суду, і залишати питання відкритим в цьому щодо судів, є теж неправильним. Я хочу нагадати пану Власенко щодо законопроекту 3383, який казав про те, що
не варто його приймати, не варто поспішати, тому що через 2-3 місяці закінчиться коронавірус і все буде піде своїм чином. А тому я, колеги, хочу звернути вашу увагу, що не можна залишати дане питання відкритим, говорити, маніпулювати щодо законності або конституційності чи ні. І якщо ви, пан Власенко, говорите про виважене рішення, то я хочу вам нагадати, що ваше подання про скасування даного законопроекту зупинило на місяць вирішення багато судових справ в суді. Я прошу не коментувати мої слова. Дякую. Я прошу підтримати даний законопроект. Дякую. Пане голово, моє прізвище двічі згадали. Я дозволю собі, да, якщо дозволите. Дві хвилини. Ні, я дуже коротко. Добре, я, знаєте, пане Дирдін, якщо ви звернули увагу, я слово маніпуляція взагалі не вживаю. Я би міг його вживати кожні 2 секунди. І по відношенню, в тому числі, до ваших виступів. Розумієте? Тому не треба вішати ярлики. Єдине, що ви вмієте добре робити, вішати ярлики. Працюйте професійно. Якщо вже підготували постанову про зміну районів, і всі розуміли, що буде головний біль, пов'язаний із судами, і це розуміли до прийняття постанови по районам, але її треба було якнайшвидше пропхати. А тепер зараз бігаємо і розказуємо, які ми молодці, бо зараз ми тут вирішуємо проблему. Це по-перше. По-друге, по коронавірусному закону у мене позиція була інша, якщо ви уважно її слухали. А моя позиція була наступна, що треба повертатися до нормальної процедури розгляду. А двічі міняти процедуру вирахування строків – це шизофренія юридична. Тому я говорив про те, що треба було скасовувати закон, до якого були питання. А питання у нас з'явилися після аналізу імплементації. І питання були, і з цим ніхто не сперечався. Але пропозиція була скасувати закон і перейти до нормальної процедури. Ви ж тоді запропонували трошки іншу модель, чергову. Вчергове. 2 рази ми поміняли процедуру і порядок обчислення строків. Абсолютно геніальна ідея. Геніальна ідея. Тому давайте обговорювати вже закон прийнятий. Я перепрошую. Або ми зараз просто підемо в історію. Я б хотів надати пане слово. Голову. Я перепрошую, Володимирович. Одна фраза, я завершу. Да, при всій повазі не я почав це обговорення. Да, але оскільки було в цьому контексті абсолютно маніпулятивно було названо моє прізвище двічі, я на це відповів. Вибачте. Дякую. Повертаємося до голосування і дискусії. Пане, я із поваги до голови не буду далі продовжувати дискусію з цього приводу. Дякую. В мене є пропозиція дати висловитися Вищій Раді правосуддя, адже ми отримали їхній висновок щодо цього законопроекту. Пані Оксана Євгенівна, будь ласка. Дякую. Ще раз всіх вітаю. Дійсно, нами було опрацьовано даний законопроект, було надано наш консультативний висновок, загалом в якому ми підтримали цей законопроект, але ми просили звернути увагу на ряд зауважень, на які потрібно в подальшому звернути увагу. Дійсно, позитивним є те, що зазначено саме, що діє все так, як воно і було до моменту нового закону. Але що тут є важливим, і в подальшому треба звернути увагу. Як ми бачимо, було 490, стає 136. Відповідно до постанови 807-9. І на це потрібно звернути увагу, в який це буде відбуватися спосіб. Це буде відбуватися щодо судів шляхом створення нового, чи реорганізація шляхом злиття. І не потрібно забувати в подальшому, що у нас ще є чинний, і звернути увагу указ президента 17-го року, ще не до завершення, певні етапи. Це обов'язково потрібно законодавцю врахувати, в який спосіб подальшому саме споживач населення наше буде користуватися цим законом. Чи не буде утруднено доступ до правосуддя? Як буде злиття судів? Як буде відбуватися перерозподіл справ, які на сьогоднішній день існують, адже ми сьогодні бачимо, що чуть-чуть врегульовано це питання в Кримінальному кодексі, якщо я не помиляюся, в 319-й статті Кримінально-процесуального кодексу, фактично, яка вказує у разі переведення судді до суду, юрисдикція якого поширюється на територію, на яку поширювалася юрисдикція суду, з якого суддя був переведений, такий суддя продовжує розгляд справ, що перебували в його провадженні на момент переведення. Адже тут стає друге питання, дійсно, як буде цей перерозподіл справ. Адже оптимізація судів на нині, ми знаємо, не є така нагальна, як інша кадрова проблема, кадровий голос в судах. І ми
бачимо, що цей голос збільшується, він не зменшується в судах. Саме це має бути спільно обговорено це питання і має бути враховано. В подальшому також не можна виділити окремо розглядати без внесення змін до процесуальних кодексів. Це також є невід'ємна частина, тобто це все має бути в формі. Ми висновку відобразили своєму ці питання, на які слід звернути увагу і які мають в комплексі бути розглянуті. А загалом ми підтримуємо. Дякую. Оксана Євгенівна, дякую. Да, ми ж працюємо в тому числі і над подальшим питанням щодо щодо ситуації з, так скажемо, з укрупненням судів, і з цього питання буде створена робоча група, і обов'язково будете запрошені до співпраці. Тут всі органи судівського врядування, самоврядування будуть мати можливість прийняти участь в цій роботі. Народний депутат, дякую за ваш висновок, да, за те, що підтримали законопроект. Народний депутат Демченко, і тоді переходимо до голосування, будь ласка. Декілька моментів. Перше, на те, що звернув представник ВРП увагу, що голод в судах. Ну, голод в судах у нас 3711, 111, 112. Один з цих законопроєктів переданий до Венеціанської комісії. Я сподіваюся, що голова комітету нам надасть інформацію, стан розгляду Венеційської комісії на сьогоднішній день, можливо, є якась вже орієнтири по часу, коли ми зможемо винести в зал той чи інший законопроект з урахуванням думок усіх, які ми очікуємо. Другий момент, що я хотів звернути увагу, питання вирішення концептуально проблеми, пов'язаної зі зміною районів, да, з новим районуванням. Про те, що казав пан Власенко, я підтримую, що має бути вирішення питання не частково, не тимчасово, як ми зараз пропонуємо, але це винуждена така пропозиція, а в цілому. То це питання в нашому законопроєкті ми пропонуємо ще з свого боку звернути увагу президента України, оскільки це його компетенція, а саме ми прописуємо в прикінцевих положеннях запропонувати президентові України внести на розгляд Верховної Ради про відповідний проєкт закону. Оскільки це компетенція, я повторююсь, президента країни, то і утворення робочої групи, яку ініціював я, ініціював пан Бабій, і доречно пан Костін казав про те, що вона має утворюватися при президенті, оскільки це є його компетенція насамперед, то я би пропонував би нашому комітету запропонувати наших кандидатів чи членів цієї робочої групи, до яку буде утворена при президенті для вирішення саме цієї проблеми. Це щодо питання концептуального вирішення проблеми з зміною районів. І хочу ще раз звернути увагу, третій момент, що все-таки ми вирішуємо зараз тимчасово, ну, частково чи повністю, це будь-як можна розглядати, але тимчасово цю проблему. І іншого варіанту немає, як прийняти відповідний законопроєкт. Тому що якщо ми його не приймемо, то в нас проблема взагалі ніяк не вирішується, і ми лише поглиблюємося щонайменше в часі в цій проблемі. Тому я вважаю за необхідним, колеги, по першому питанню надати слово голові комітету, можливо, в різному, щоб обговорити питання, пов'язане з ситуацією по 3711, 112, 111. І тим паче, зважаючи на те, що якщо б, ви ж розумієте, якщо б був проголосований 3711-2, то ми вже б 2 місяці проводили конкурс, і вже б у нас було поповнення суддів. По-друге, звернутися до Офісу Президента, до Президента з нашою пропозицією наших кандидатів в відповідну робочу групу, хто готовий від комітету війти до неї, щодо вирішення проблем, пов'язаних з районуванням, зміною районування. Ну і по-друге, підтримувати той висновок комітету, який на сьогоднішній день враховує, в тому числі, зауваження Вищої Ради правосуддя. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Переходимо до голосування. Вам запропонований висновок.
Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проекту закону про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо територіальної юрисдикції місцевих судів на території України до прийняття закону щодо зміни системи місцевих судів на території України у зв'язку з утворенням ліквідацією районів реєстраційний номер 3025А від 27 серпня 2020 року. З рекомендацією Верховної Ради України проект закону, цей проект закону поданий народними депутатами України Демченком, Костіним та іншими, за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу та в цілому як закон в редакції комітету. Редакція комітету вам надіслана, там техніко-юридичні зміни. І другий пункт, доповідачем від комітету з цього питання під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити голову комітету Костіна Андрія Євгеновича. Прошу голосувати. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. Проти. Народний депутат Демченко. Не чую. Сергій. За. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. Народний депутат Костін – за. Народний депутат Макаров – за. Народний депутат Німченко – за. Народний депутат Маслов – за. Народний депутат Новіков – за. Народний депутат Павліш – за. Народний депутат Пузанов – народний депутат Пузанов. Народний депутат Соболєв – утримався. Утримався. Народний депутат Совгиря – за. Народний депутат Стефанчук. Народний депутат Тарахтій. За. Народний депутат Фріс. Так. Ще раз, хто у нас був? Народний депутат Князевич. Не з'явився. Народний депутат Пузанов. Не бачу. Народний депутат Стефанчук. Не бачу. Фріс. Не бачу. За. За. Стефанчук, так? Андрій Євгенович, я перепрошую, я за, не можу програму цю включити. Народний депутат Фріс за, і народний депутат Стефанчук? Так, нема. Рахуй. Ні, він теж казав за. Казав за, Стефанчук. Ну, значить, наступного разу, да, тому що я просто не бачив. Доправок є коментування? 16 за, проти 1, утримався 1. Рішення прийнято. Переходимо до наступних питань порядку денного. Ми вже з вами розглядали проекти постанов авторства першого заступника голови Верховної Ради Руслана Олексійовича Стефанчука. Він їх відкликав та перевніс, да, з відповідними удосконаленнями, да, доопрацьованому вигляді вніс на наш розгляд. Я хочу передати слово Ользі Володимирівні Савгирі щодо... Так, колеги, це дві постанови. Йдеться про відзначення 25-ї річниці прийняття Конституції України і 30-ї річниці з дати прийняття акту проголошення незалежності України. Перший заступник голови Верховної Ради пропонує в своїх постановах провести урочисті пленарні засідання з приводу цих двох подій. Прошу підтримати ці постанови. Дякую. Дякую, Ольга Володимирівна. Ну, те, що стосується доопрацювання, це як додаток до цих постанов. Верховній Раді пропонується також затвердити положення про відзнаку Верховної Ради України та опис відзнаки Верховної Ради України відповідно до, яка стосується 30 років акту проголошення незалежності України і у зв'язку з 25-річчям Конституції України. Чи є потреба в обговоренні цього питання? Тоді є народний депутат Демченко, будь ласка. Сергій Олексійович, мікрофон, будь ласка, ви підіймали руку. Народний депутат, да, народний депутат Демченко, вам слово. Мікрофон включіть, будь ласка. Чути мене? Так, да, зараз чути, будь ласка.
Колеги, я хотів звернути увагу на те, що будь-який наш комітет, навіть якщо ми не приймаємо рішення, він має значення і приміром тому, чи зразком тому слугує поведінка автора відповідних законопроєктів, відповідних постанов. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, ми звернули з вами увагу на те, що постанови, якими ми пропонували підготувати відповідні, затвердити відповідні порядки нагородження і щодо відповідних нагород, опису на нагород, ми пропонували на пана Розумкова покласти відповідні повноваження. Ми визначали на абсурдність цих питань, ми визначали на можливих неконституційності положень цих питань. І я дякую автору, що він звернув на це увагу і, наскільки я зрозумів, відкликав попередні законопроекти свої постанови і подав нові постанови, зареєстрував. Це я дякую. Я лише хотів зараз, прочитавши відповідні пропозиції, а саме там додатки до цих постанов, є положення чи порядки, як їх назвали, в них існують деякі норми, які мене викликають питання щодо правової визначеності цих норм, чи взагалі зрозумілості цих норм. Ну, насамперед, там використовуються терміни щодо опису нагород, які, на мою думку, визначити лише одним варіантом неможливо. Тобто вони мають декілька визначень. І це, на мою думку, суперечливість може викликати відповідні проблеми. Ну, наприклад, є такий опис постільно-жовтий кольор або світло-блакитний кольор. Ну, колеги, я утримався б з свого боку, наприклад, коли б готував відповідні положення використання даних термінів, то я б використовував однозначні і зрозумілі термінологію. Да? Якщо це блакитний кольор, це зрозуміло. А світло-блакитний, наскільки він світлий чи темний, розумієте? Ну, можливо, це трохи смішно, але я як юрист, ну, я не можу про це не звернути увагу і сказати, що це є невизначним питанням. Ну, термінологію таку використовувати, або постільно-жовтий. Який це, колеги? Ну, постільно-жовтий. Кожного постіль, я не розумію. Тому я би пропонував би на це також звернути увагу. Тому що я думаю, що якщо ми напишемо жовтий і просто блакитний, це буде зрозуміло і ніяких питань в автора відповідного положення не викличе, тому що я думаю, що це зрозуміло і воно жовтий буде жовтий. І наскільки він там постільно жовтий, чи наскільки він там світло-блакитний, чи просто блакитний, я думаю, що до цього увагу ніхто не буде приділяти. Але ми будемо використовувати зрозумілу термінологію. Це на мою думку. Якщо хтось є спеціаліст по кольорам, як вони визначаються в законодавстві, будь ласка, я готовий навчитися цьому питанню. Але на мою думку, оці моменти, щоб не було якихось невизначеностей, я б виключив би їх. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Я перед тим, як надам слово Ользі Володимирівні, там, по-перше, це мається на увазі пастельно-жовтий, тобто це, я так розумію, це не все-таки від слова пастель, А щодо того, я перепрошую, щодо того... Світло-блакитний. Чи є в нас, чи є в нас якийсь юридичний, як це сказати... юридичне визначення кольору блакитний, для того, щоб воно було абсолютно однаково зрозуміло для всіх громадян, я також думаю, що кожен десь в своїй уяві десь має якийсь відтінок блакитного кольору. Я не маю. Ользі Володимирівні Савгірі, будь ласка. Колеги, дивіться, це питання, зараз розробляється проєкт закону про державні символи, і от Олег Анатолійович теж був присутній і підтвердить, я думаю, це, що минулого разу якраз обговорювалося про кольори прапору українського, саме яке значення мають жовтий, блакитний. Так от в типографській справі у них є дійсно розподіл цих кольорів на там пастельно-жовтий, світло-блакитний, і ті, хто дійсно займаються цією справою, вони знають, про які кольори йдеться. Юридично, звичайно, це не закріплено,
Сергій Олексійович, поки що. Але для тих, хто, я повторюю, має справу з виробленням відповідної друкованої продукції і всякого роду інших виробів, вони розуміють, про що йдеться, і це єдиний типографський стандарт. Дякую. Дякую, Ольга Володимирівна. Якщо нема інших пропозицій, я тоді пропоную поставити на голосування відповідні висновки. Перший – це висновок Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проєкту постанови про урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 25-ї річниці прийняття Конституції України 28 червня 2021 року, реєстраційний номер 3007А від 21 вересня 2020 року з наступним рішенням рекомендувати Верховній Раді України доопрацьований проєкт постанови про урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 25-ї річниці прийняття Конституції України 28 червня 2021 року, реєстраційний номер 3007А від 21 вересня 2020 року, поданий народним депутатом України Стефанчуком Русланом Олексійовичем, прийняти за основу та в цілому. Доповідачем від комітету з цього питання на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити заступника голови комітету Савгирю Ольгу Володимирівну. Прошу голосувати. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. Народний депутат Демченко. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Німченко. За. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Пузанов. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. За. Народний депутат Фріс. За. За. Так, у нас... Соболєв за. Народний депутат Соболєв. За. За, дякую, Сергій Владиславович. Вісімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Наступний висновок Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проєкту постанови реєстраційний номер 3008А від 21 вересня 2020 року рекомендувати Верховній Раді України доопрацьований проєкт постанови про урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 30-ї річниці прийняття акту проголошення незалежності України реєстраційний номер 3008А від 21 вересня 2020 року, поданий народним депутатом України Стефанчуком Русланом Олексійовичем, прийняти за основу та в цілому. Доповідачем від комітету з цього питання на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити заступника голови комітету Савгирю Ольгу Володимирівну. Прошу голосувати. Народний депутат Бабій. За. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Патрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. Народний депутат Демченко. За. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Дякую. Народний депутат Німченко. Василь Іванович, ви нас чуєте? Включіть мікрофон, будь ласка. Я вас чую, я за. Дякую, дякую, Василь Іванович. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліч. За. Народний депутат Пузанов. Народний депутат Соболєв. За. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Тарахтій. Але не чую. За. За, дякую. Народний депутат Фріс. За. Так.
18 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Ми переходимо до питання, пов'язаного з проблемою дофінансування Державної судової адміністрації в 2020 році. Я не буду вам нагадувати наше засідання комітетів 2, 16 та 24 вересня. В мене питання до заступника міністра фінансів України Романа Володимировича. Чи вдалося вам узгодити необхідні видатки та дефіцит цих видатків з Державною судовою адміністрацією? Будь ласка. Ми зустрічалися з судовою адміністрацією знову. З тої потреби 2,2 мільярда на минуле засідання судова адміністрація ужалася уже, хоча тоді говорили, що не можна ужатися, до 1,2 мільярда до кінця року. Відверто скажу, нам складно спілкуватися з судовою адміністрацією, бо це, мабуть, з головних розпорядників, який, ну, відверто шантажує дещо Міністерство фінансів. Ми бачимо деякі скриті резерви в судовій адміністрації, зокрема, невикористаний судовий збір близько 500 мільйонів гривень, який можна також спрямувати на закриття поточних питань і проблем. Бачимо, наприклад, по іншим головним впорядкованим органам, наприклад, Служба судової охорони має резерв близько 200 мільйонів гривень до кінця року, який ми бачимо. Я розумію судову адміністрацію, яка хоче, ну, додаткового ресурсу. Ми це все розуміємо. Сьогодні я мав дискусію з міністром фінансів. Ми готові, да, підтримати там близько 400-500 мільйонів до кінця року, але стоїть питання визначення джерела. Ми будемо шукати це джерело. На сьогодні його немає, бо ситуація з виконанням дохідної частини нормальна, але є проблеми з запозиченням державного бюджету, враховуючи відсутність співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому ми продовжимо дискусії із Державною судовою адміністрацією по тим сумам, які я озвучив, і по джерелу ми також будемо намагатися шукати, будемо просити тоді народних депутатів, якщо буде підтримка народних депутатів, оперативно зареєструвати проект закону, якщо ми знайдемо джерело, щоб це було швидше вирішено. Але на сьогодні я не бачу критичних проблем саме на сьогодні щодо фінансування судової адміністрації, бо там є деякі на сьогодні залишки, які можна прожити що жовтень, що листопад. Дякую. Дякую за інформацію. Ну, ви згадали про те, що можна прожити жовтень та листопад, але ви нічого не згадали про грудень. Я зараз надам слово Державній судовій адміністрації, безперечно. І ви знаєте, що сьогодні Верховна Рада ще раз змінила календарний план діяльності у зв'язку з тим, що дуже багато народних депутатів, вони захворіли на коронавірус, і ситуація дуже складна. Тому наше наступне пленарне засідання може відбутися, ну, має відбутися 20 жовтня, і це буде присвячено бюджету 2021. А нормальна робота Верховної Ради в пленарному режимі, вона розпочнеться тільки на початку листопада. Якщо я не помиляюсь, це буде 3 листопада цього року. Тому ми розуміємо, що якщо навіть з вашої точки зору коштів вистачає на жовтень та листопад, але нам треба зробити все таким чином, щоб судова система мала ефективно працювати до кінця року, а не тільки жовтень та листопад. Тому питання внесення змін до закону про державний бюджет ми зараз вперше почули від Міністерства фінансів, і дякую за цю інформацію, що дійсно Державна судова адміністрація потребує додаткового фінансування, якого в бюджеті 2020 не вистачає. Тобто мова йде про внесення змін до закону про держбюджет 2020. І тут, в принципі, шляхів два. Це або Кабінет міністрів, ну, Міністерство фінансів підготує цей законопроект, або народні депутати. Але ви правильно зазначили, що народним депутатам також треба віднайти ці джерела до фінансування цих додаткових витрат.
Я надаю слово Державній судовій адміністрації. Будь ласка, Людмила Васильівна. Дякую, Андрій Євгенович. Ще раз доброго дня, шановний голово, шановні народні депутати. Останнього тижня працювали з Міністерством фінансів. Додаткову інформацію Міністерство фінансів витребувало від нас, ми її надавали. Але я хочу трошки спростувати, може, ту інформацію, чи не спростувати, чи в наше оправдання навести деякі дані. Тому що Роман Володимирович сказав, що у нас є резерви. Я би так не сказала, що там є резерви. Фактично, у нас ще до кінця року планується призначення 192 суддів, як мінімум. Це ті вже, де подання подані в Офіс Президента, на чекаємо тільки указів. І ще, в принципі, частина таких суддів знаходиться в Вищій Раді Правосуддя. Теж найближчим часом буде подано до Офісу Президента для того, щоб судді були призначені. Це по-перше. По-друге, ми зробили розрахунки для Міністерства фінансів, виходячи вже з тієї ситуації, яка реально є на сьогоднішній день. Тобто потребу на 4 місяці до кінця року, ті планові показники, які в нас є по фонду заробітної плати, і потребу на повну суддівську винагороду в зв'язку з рішенням Конституційного суду, яким 28 вересня було визнано неконституційним норми закону і відновлена в повному обсязі виплата суддівської винагороди. І фактично, якщо реально на 4 місяці, тільки для того, щоб апарату, фактичній чисельності апарату працівників виплатити заробітну плату, тільки основні складові, це посадовий оклад, ранг і вислугу, на це необхідно 527,7 мільйонів гривень до тих планових показників, які є в залишку на 4 місяці до кінця року. Це при цьому, да, Міністерство фінансів завжди нам звертає увагу на те, що в нас є великі залишки. Але я хочу сказати, що питома вага в цих залишках, це практично десь майже 90%, це фонд заробітної плати, який у нас склався ще й в зв'язку з тим, що в нас був розбалансований фонд заробітної плати з нарахуваннями. Цю проблему ми вже з Міністерством фінансів врегулювали, на що ми говорили 2 тижні назад на засіданні комітету, теж говорили, що ми довідками зробили перекидки, ми врегулювали цю проблему частково. Але для того, щоб забезпечити до кінця року основними тільки складовими апарат, це оклад, ранг і вислугу, необхідно 527 мільйонів і необхідно 616 мільйонів, це нарахування на фонд оплати праці. Це, якби ми ще зараз не можемо чітко прогнозувати ситуацію з виконанням судових рішень на користь суддів, де вже в нас є близько 400 позовів, подали судді, на виплату компенсації недоотриманої суддівської винагороди. Це теж вплине на фонд заробітної плати, якщо ці будуть судові рішення до негайного виконання, і вони будуть виконуватись в межах тих планових показників, які передбачені на оплату праці, в тому числі і суддівської винагороди, і працівників апаратів, до кінця 2020 року. Стосовно поточних видатків, ну, ми озвучували 631 мільйон, що це потреба до кінця року. Детальні розрахунки Міністерства фінансів з розкладками по кількості, по ціні за одиницю, скільки там було придбано по факту 2019 року, на що ці видатки були потрачені, скільки марок, скільки конвертів, скільки яких послуг отримано. Цю всю інформацію детально ми надали. Да, враховуючи ситуацію з складним бюджетом і враховуючи те, що все ж таки уже майже жовтень завтра у нас, і худо-бідно, але суди якось виживали без цих поточних видатків, ну, можливо, ця сума може бути не зменшена, не 630 мільйонів, частково вона може бути зменшена, але ми прекрасно розуміємо, що почнеться наступний рік 2021, і, на жаль, там ситуація теж не дуже така радужна з поточними видатками на забезпечення судочинства в тому проєкті бюджету, який на сьогоднішній день вже поданий до Верховної Ради. Тому ми працюємо з Міністерством фінансів. Всю необхідну інформацію, яку в нас вимагають, всі розрахунки, розшифровки ми надаємо.
Скриті резерви, ті, що сказали, да, можливо, там трошечки служба судової охорони, вони пересчитали свої, вони повернули, але не 200 мільйонів, а всього-навсього 12 мільйонів, те, що вони буде не використано. Можливо, в них трошечки зараз ця економія склала в зв'язку з тим, що карантин вони не так активно проводили добір, не так активно заповнювали вакансії. Але ми теж розуміємо, що все ж таки ця служба повинна запрацювати, тому що теж іде дуже багато нарікань, що суди на сьогоднішній день погано охороняються. І чим скоріше запрацює служба судової охорони, тим більше проблем зніметься в цьому напрямку. Тому тут я теж таких великих резервів, щоб можна було забезпечити апарат, а апарата у нас більше, ніж 25 тисяч, це фактичної чисельності працівників, то ті такі резерви, які там є, мінімальні, вони не вирішують глобальної проблеми. Я дякую за увагу. Дякую, Людмила Васильівна. Ми також почули зараз багато цифр. Чіткого розуміння немає. Олег Анатолійович, я зараз надам вам слово. В мене є така пропозиція, шановні колеги. Давайте ми надамо слово Богдану Сильвестровичу Монічу, голови Ради суддів України. Він останнього разу він не міг приєднатися, тому що було засідання Ради суддів. Щоб він також висловився щодо цієї проблеми, тому що він співпрацює з суддями і знає ситуацію на місцях. І після цього коротко надати слово представникам Вищої ради правосуддя, а після цього вже перейти до питань і обговорення. Якщо ніхто не заперечує. Богдан Сильвестрович, будь ласка. Добрий день, шановні народні депутати. Я не буду вас обтяжувати надто великими цифрами. Я сьогодні дійсно буквально зранку ми перебували в постійному контакті з Державною судовою адміністрацією. Постійно виникають з боку суддів, з боку апарату певні питання. Правильно розподіляються кошти чи неправильно розподіляються кошти? Але насправді так само ми читаємо позицію Міністерства фінансів, що є нерозподілені залишки, там близько 600 мільйонів якісь і тому подібне. Але я би попросив все ж таки, так само ми порахували, що дійсно суддям, якщо ця компенсація відбудеться, на сьогоднішній день внаслідок обмежень суддівської винагороди треба 1,2 мільярда гривень. Я про це теж сьогодні не буду говорити. Я знаю позицію Мінфіну про те, що не потрібно виплачувати ці кошти, але їй суперечить поки що практика судова, яка відбувається в Україні, і це факт. Я особисто не буду позиватись, я вважаю ним, але є колеги, які позиваються і виграють на сьогоднішній день судові справи. Тому те, про що я буду говорити далі, воно безумовно це лише такі вершина проблеми. Так от я пробував ми на засіданні ради минулому з'ясувати якраз питання, що ж у нас до кінця року. Я не хочу так само говорити тут про поточні навіть видатки, про марки, про конверти і тому подібне. Давайте розберемося з зарплатою. Так от, по тих даних, які мені дала Державна судова адміністрація, у нас станом на 1 вересня, я перепрошую, все ж таки, було залишок, фактично, я простими словами, близько 2,5 мільярда гривень. Був також нерозподілений залишок, близько 625 мільйонів. От ми можемо порахувати. Це те, з чим ми маємо прожити до кінця року. От сьогодні у нас 3199 суддів. Для того, щоб їм до кінця року виплатити заробітну плату за 4 місяці, це потрібно близько 2,5 мільярдів гривень. З оцих 3 мільярдів, які я назвав. Лишається, відповідно, ми бачимо, 500 мільйонів. От я хотів би почути тоді цифру, як мають дожити, відповідно, працівники апаратів, відповідно, судді, за оці кошти, які лишаються. Питання, як вони розподілялись до цього моменту, давайте поставимо правоохоронним органам, рахунковій палаті. Але це те, про що ми попереджали. І це я не рахую абсолютно 1,2 мільярди на компенсації, якщо такі будуть. Я не говорю про поточні видатки. Я не знаю, цифри ці співпадають з позицією Мінфіну. І яка тоді буде заробітна плата середня закладена за ці місяці? Давайте не рахувати те, що було по 9 місяць. От 9, 10, 11, 12 місяць. От з тих є 600, я вам назвав, 3 мільярди гривень. І, будь ласка, з них тільки суддям на виплату суддівської винагороди щомісячно треба 600, близько 628 мільйонів гривень. Після рішення Конституційного суду. І це ми дійсно не рахуємо абсолютно
суддів 199, які мають прийти у відставку. Не відставку, які мають бути призначені. Там в середньому їм треба буде ще. Сьогодні останній день правок подачі до закону про держбюджет. Близько 60 мільйонів гривень ще потрібно буде тільки тим суддям, які прийдуть. Щоденно судді йдуть у відставку багато, зневірившись. Їм виплачується трьохмісячна, це оті резерви, про які ми говоримо. Я пропоную це все відкинути. Ось вам прості абсолютно дві цифри. У нас є до кінця року на зарплату близько 3 мільярдів, з них 2,5 мільярди треба виплатити виключно на винагороду суддів. От і всі цифри. Як нам прожити далі? Дякую, Богдан Сильвестрович. Ми надамо слово, безумовно, заступнику міністра фінансів. Будь ласка, Оксана Євгенівна від Вищої ради правосуддя. Ми минулого разу запитували Андрія Анатолійовича Овсієнка. Якщо вам є щось додати, коротко, будь ласка. Не чую. Тоді, шановні колеги, я пропоную... Богдан Сергійович. Тоді ще два слова з приводу там судової охорони. Ну, це окреме питання. Ми 4 роки, а то й більше, йшли до того, щоб її побудувати. Це новий орган. Він дійсно забрав частину фінансування на себе. З цього приводу... Безумовно, окремі працівники апарату вже дивилися, що як це так, новий орган. Але наразі результат роботи служби судової охорони говорить, що там якість роботи надзвичайно висока. Ще не всі суди дійсно взяті під охорону. І сьогодні говорити, забирати в служби судової охорони, яка виключно формується як орган, це один з таких фінансово навантажених років. Я би говорив, що це не зовсім доречно. Хоча дійсно вони частково свої залишки фінансування передали, наскільки мені відомо, державні судові адміністрації, в тому числі для того, щоб ці кошти спрямувати на виплату заробітних плат апарату суду. Ну і рівень, який гарантувала держава. Якщо в 19-му та 18-му році всі ми знаємо, який рівень був заробітної плати працівника апарату суду, на сьогоднішній день мені щоденно надходить інформація, люди просто звільняються. Тому ситуація все ж таки не придумана, вона така є в дійсності. Ми готові тоді, можливо, послухати, що запропонує Мінфін. Я розумію, коштів немає, але як пояснити працівникам апарату суду? Чітко, давайте тоді пояснимо. Ми вам виділяємо стільки-то коштів, ми розраховуємо на таку середню заробітну плату до кінця року. Ви будете отримувати 5 тисяч в середньому. Ну, середня цифра – це надзвичайно така цифра, бо за цифрою в 10 тисяч навіть середньої зарплати криється заробітна плата в когось 4, а в когось більше 10. Дякую. Дякую, Богдан Сильвестрович. Будь ласка, Оксана Євгенівна, чи маєте ви щось додати від Вищої ради правосуддя? Доброго дня, шановні народні депутати. Олег Прудовус, Вища рада правосуддя, члени Вищої ради правосуддя. Чути мене чи ні? Да, ми вас чуємо. Доброго дня ще раз. Я не хотів би дуже обтяжувати увагою своєю, але декілька меседжів хотілося б висловити з того приводу, про що зараз йде мова. По-перше, зараз, наскільки мені відомо, вже зареєстрований законопроєкт про антикорупційну стратегію, яка затверджена Кабінетом міністрів, розроблена Національним агентством запобігання корупції. Так от, якщо ми ведемо мову про взагалі боротьбу з корупцією в державі, то ми мусимо дбати про основні чинники, які в першу чергу запобігають корупції. Якщо ми ведемо мову про зміцнення судової влади і очищення корупції у судовій владі, то в першу чергу мусимо дбати про фінансування судової влади і про незалежне фінансування, в першу чергу, судової влади. Тому взагалі те, що говорить Міністерство фінансів України зараз відносно наявності коштів і можливості коштів виділення для судової влади, це взагалі неприпустимо. Якщо ми на меті маємо зупинити судову владу, щоб вона не діяла в Україні, то тільки таким чином, про те, про що веде мову Міністерство фінансів, це можна буде зробити.
Якщо вести державницьку розмову про те, щоб влада діяла в межах своїх повноважень повноцінно, то ми мусимо вирішити це питання, як би важко воно не вирішувалося. І питання фінансування судів – це не просто вкрай важливе питання, це питання, яке сьогодні неможливо не вирішити. Ситуація, я не буду аналізувати, яка вона складна щодо штатного розпису, щодо наявності суддів і апарату. За останні місяці, за наявною у мене інформацією, тільки в західних регіонах України звільнилося до 30% працівників апаратів судів. Ви уявіть собі, що на нас чекає. Тому з самого початку року те, що було закладено, дефіцит судового бюджету, це вже фактично був такий великий дзвін, який нас змушував вирішувати цю проблему. І я закликаю, шановні народні депутати, вас в першу чергу дуже уважно підійти до вирішення цього питання і виважено вирішити всі наявні потреби, тому що я не можу проаналізувати там кожну копійку, яку зараз формує як необхідно до сплати Державна судова адміністрація. Це треба аудит відповідний проводити тощо. Але про що зараз сказав і Богдан Сільвестрович, і про що пані Гізатуліна казала, про необхідність термінового виділення коштів, я вважаю, це питання потребує безальтернативного вирішення. Якщо ми цього не зробимо, ми просто зупинимо всю судову систему України. Дуже сподіваємося на вашу підтримку і на ваше розуміння вирішення цієї. Це навіть не проблема. Ми доведемо до колапсу навіть не тільки судову владу, ми доведемо до колапсу всю нашу державу. Бо судова влада – це є основний стрижень всієї держави. Дякую за увагу. Дякую, Олег Васильович, за вашу позицію. Ну, справедливості раді, ми розуміємо, що судова влада була недофінансована у зв'язку з тим, що саме в державному бюджеті не були передбачені відповідні кошти. Тому, якщо ми зараз почули, що Міністерство фінансів не виділяє якісь кошти, які передбачені бюджетом, то тоді б я б доєднався до вас повністю щодо критики Міністерства фінансів. Але справедливості раді ми розуміємо, що це саме відповідальність парламенту зараз вирішити це питання щодо належного дофінансування, тому що попередній дефіцит при прийнятті був 5 мільярдів. Ми всі пам'ятаємо цю історію, коли міністр фінансів Маркарова, вона нас запевнила в тому, що за результатами першого кварталу судова влада буде дофінансована. І саме це було умовою того, що члени Комітету з питань правової політики проголосували за бюджет 2020. Тому зараз наше намагання все ж таки визначити необхідну наявність, необхідну потребу в фінансуванні саме на здійснення правосуддя. Це суддівська винагорода, по першу чергу, це оплата працівників апарату суду. І це фінансування поточної діяльності тих судів, які входять до державної, я маю на увазі, які фінансуються через Державну судову адміністрацію. Тобто саме цьому був присвячений попередній комітет для того, щоб ми мали визначитися в тому, яке саме потрібне фінансування, вкрай необхідне з урахуванням економічної ситуації в державі. На жаль, я поки що не почув відповідної цифри, яка була б узгоджена між Міністерством фінансів та Державною судовою адміністрацією. Але наша позиція як Комітету з питань правової політики буде полягати в тому, щоб зробити все можливе для дофінансування судової влади, але в тому обсязі, який є вкрай необхідним для належного її належної діяльності до кінця 2020 року. Я з цим хочу передати слово народним депутатам. Я розумію, є багато питань і виступів. Шановні народні депутати, будь ласка.
Народний депутат Бабій. Дякую. У мене питання до представника Міністерства фінансів. А скажіть, будь ласка, ви назвали цифру, що ДСА ужалися з 2-3 мільярдів до, якщо не помиляюсь, до 1-2. А за рахунок чого це зменшення відбулося? Можете пояснити? Рахунок зарплати. Якої зарплати? Суддівської винагороди чи зарплати апарату, чи якої зарплати? Ну, в цілому, ну, оскільки бюджетна програма враховує всі, да, витрати, і що суддівську винагороду, що звичайну зарплату, то ДСА ставила потребу там близько 1 мільярд 300, наскільки я пам'ятаю, щодо заробітної плати. Зараз ставлять трохи меншу суму, виходячи із уточнених розрахунків. Але при цьому ще хочу відмітити по зарплаті, мова ведеться, те, що говорили представники ДСА, в тому числі і по компенсаціям, да, за невиплачену зарплату. На сьогодні, наскільки я пам'ятаю, рішень прийнято про компенсацію близько 10 мільйонів гривень. Зрозуміло. І ще одне питання до представників ДСА. А поясніть, будь ласка, що там за ситуація з нерозподіленим судовим збором 600 мільйонів гривень, про які говорить Міністерство фінансів? У нас нерозподіленого судового збору немає. 3 мільярда – це планова сума річна. Вона розбита по місячну, там де 220, де 230 мільйонів, дивлячись, і під ці всі планові показники надходжень передбачені відповідні видатки. Якщо там є залишки на сьогоднішній день, частково не виконано. Там в тому числі по судовому збору і зарплата є, і нарахування на заробітну плату передбачені. Ми проводимо видатки за рахунок надходжень судового збору. Дивіться, я так розумію, що Роман Володимирович каже, що в нас є залишки, які ми на сьогоднішній день ще не провели як касові видатки. Ми теж Міністерство фінансів пояснювало ситуацію, що на ці передбачені планові показники проводяться процедури тендерні. Не можна використати всі в один день планові показники. Це по-перше. По-друге, я знову ж таки ще раз звертаю увагу на те, що найбільша питома вага в цих залишках – це залишки по фонду оплати праці з нарахуваннями. А фонд оплати праці в нас залишки склались тому, що в нас не було нарахувань для того, щоб ЄСВ поплатити, люди стримували. І плюс той фактор, на який сьогодні ще звернув і Богдан Сильвестрович увагу, що в нас 4 останніх місяці помісячні планові показники на фонд заробітної плати є значно менші, чим вони були на протязі цього року попереднього. Тобто, якщо в нас в середньому десь на зарплату, на суддівську винагороду і на зарплату апарату передбачено було 1 мільярд 100 в літні місяці, в зв'язку з тим, що там могли бути ще відпустки використовуватись, додатковий фонд був, то починаючи з вересня у нас 800 мільйонів, а на грудень взагалі 660 планова сума стоїть. Тобто ці перехідні залишки повинні бути для того, що люди розуміють, щоб хоча б якимось чином забезпечити ще виплату заробітної плати до кінця року. І те, що як ми мінімально просчитали для Міністерства фінансів, для того, щоб для апарата забезпечити виплату за 4 місяці основних тільки складових, це оклад, ранг і за вислугу років, які є обов'язковим по закону про державну службу по виплаті, то необхідно додатково 528 мільйонів гривень, тобто до тих планових показників, які в нас на сьогоднішній день є. І додаткове нарахування на заробітну плату 116 мільйонів. Це вересень, жовтень, листопад і грудень. Працівники апарату як державні службовці тільки будуть получати оклад, ранг і за вислугу років. Чи правильно я зрозумів, що ті 600 мільйонів, про які говорив Мінфін, вони заплановані на витрати. Це не розподілений фонд, вони на майбутні періоди мають бути витрачені на... Звичайно, вони всі заплановані на відповідні витрати. Можна я тільки ще уточню, бо дуже багато цифр озвучується ДСА, я розумію народних депутатів, що можна запутатися, ми самі путаємося в цифрах, які озвучує Державна судова адміністрація. Але з приводу залишка повернуся. Ми чудово розуміємо, що якщо утворився залишок коштів, і він не використаний, він буде використаний в наступні бюджетні періоди. А це, як кажуть представники ДСА, це заробітна плата. Я вам наскажу цифру. Початок року 358 мільйонів, і фактично не використано ще 200 мільйонів. По фонду близько 600 мільйонів, які дійсно будуть використані в наступні бюджетні періоди.
чесно, відверто говорити. У нас будуть проблеми в жовтні, в листопаді, якщо в нас є кошти ці, як залишок. Будуть, я перепрошую, все ж таки, я ці цифри і озвучив. 2,5 мільярди плюс 680. 2,5 – 2,6 тільки на суддівську винагороду. Якщо розділити оцей залишок 600 мільйонів на 25 тисяч працівників апарату, це по 5 тисяч гривень з 5-600 на руки в середньому. Дивіться, ну я ж говорю про залишок, а не про фактичні надходження, які будуть протягом наступних 4 періодів. Так вони ж враховують, у нас розписаний бюджет 2,600, то давайте ми з вами зберемося. Якщо в цифрах тяжко розібратися, я готовий. Я сьогодні день потратив, там нічого складного немає насправді. Давайте. Я вам скажу ще один приклад по судовій охороні. Дивіться, от чесно, в мене лежать цифри, таблички. У них нема проблем з фінансуванням, я перепрошую. Є проблема в апараті першої інстанції, є суди першої, апеляційної інстанції. У нас звичка заглядати в чужу кишеню. Добре, у них з фінансуванням все вийшло добре. Як їх ми заберемо ці гроші? Давайте дивіться, ну, почекайте, то давайте вирішимо систему. Шановні колеги, давайте, я дозволив таким чином спілкуватися, тому що дійсно це розмова про... Але давайте, по-перше, я надаю слово, для того, щоб це не перетворилося в таку перепалку словесну. Богдан Сильвестрович, до вас, якщо ви готові долучитися до опрацювання цього питання і допомогти в діалозі між Міністерством фінансів та Державною судовою адміністрацією, ми це будемо тільки, як це говорить, привітствувати, і якщо це допоможе знайти спільну мову. В мене таке уточнююче питання, дійсно, для того, щоб зрозуміти. Чи правильно я розумію, до заступника міністра фінансів, чи правильно я розумію, що ця сума 600 мільйонів – це не використано на 1 вересня? Тобто це якісь заощадження? На 24-9. На 24 вересня не використано 600 не мільйонів, використано. Які мали бути використані до 24 вересня? Так, да, так, правильно. Тобто це є якийсь так. Резерв, який може бути використаний після 24 вересня? Так. Із яких 200 мільйонів – це заробітна плата, перехідні залишки, про які ми говоримо? Я дякую. Давайте, щоб я надавав слово. Є питання від народного депутата Маслова, будь ласка. Потім Макаров. Так, дякую, шановний пане голово. Дякую, колеги. В мене декілька дуже простих запитань. Перше запитання до Державної судової адміністрації. Представники, скажіть, будь ласка, чи збираєтесь ви оскаржувати ті рішення судів, які є вже про стягнення невиплаченої суддівської винагороди, і які ще будуть, якщо ви знаєте вже наперед. І одне дуже коротке питання до представника Міністерства фінансів. Скажіть, будь ласка, чи оскільки ми вже два комітети розмовляємо, два засідання комітету про те, звідки взяти гроші, скільки потрібно на поточне фінансування діяльності судової гілки влади, чи пропрацьовували ви, з яких джерел, звідки можна кошти взяти, які менш пріоритетні, так би мовити, видатки, і передати до потреб судової гілки влади. Якщо так, назвіть, з які, що ви пропрацювали, і яка це сума може бути? Дякую. Я перепрошую. Перше питання було до Державної судової адміністрації. Людмила Васильівна, будь ласка. Так, стосовно цих позовів, які на сьогоднішній день є актуальними по відшкодуванню компенсації по недоотриманій суддівської винагороди, там відповідачами виступають суди і територіальні управління, тому що безпосередньо судді позиваються до роботодавців, а для них роботодавцями є або відповідний суд, якщо це стосується апеляційні, господарські, адміністративні суди і територіальні управління. Державна судова адміністрація долучається, як третя сторона може бути в спорі, і апеляційне оскарження теж подається, але там приймаються зараз багато рішень до негайного виконання, і вони повинні бути виконані, а тоді тільки може в апеляційному порядку це рішення оспорювати. Тому тут спрогнозувати, яким чином і як швидко буде зараз будуть розвиватись події по прийняттю і по виконанню цих рішень, дуже складно на сьогоднішній день. Але, як я вже зазначала, що вже десь більше, ніж 400 позовів на сьогоднішній день подано. Дякую. Будь ласка, Роман Володимир. Дещо уточню, в нас є інформація, ми також запитували в ДСА щодо апеляцій. Там близько 30% подається апеляцій на рішення судів.
Це так, уточнення. З приводу джерел покриття видатків, те, що стояло питання до Мінфіну, відверто, я повторюю, ще з міністром сьогодні мав розмову, на сьогодні немає відсутнє джерело покриття цих видатків. Наприклад, є лист у нас від НАЗК, які відмовляються від поточних витрат в поточному році 78 мільйонів. Наприклад, те, що я бачу, як ну, по своїй сфері, що хто може безпосередньо відмовитися від коштів в поточному році. Інших джерел поки, враховуючи складність запозичень в поточному році, ми поки не бачимо. Хоча міністр запевнив про те, що, можливо, до кінця року ми мільйонів 400-500 і знайдемо для судової адміністрації. Дякую. Шановні колеги, наступні питання. А, да, народний депутат Макаров, будь ласка. Шановні колеги, шановні представники судової, Державної судової адміністрації, Міністерства фінансів. Я минулий раз наголошував, зараз також хочу наголосити, що стан підготовки документів, які ви видаєте народним депутатам, зокрема Комітету з питань правової політики, вона недостатня для фахової оцінки, для фахового аналізу і для пропонування якихось конкретних рішень. Ми чуємо, що у вас є якісь таблиці, якими ви обмінюєтесь. Ви не задоволені таблицями одне одного. Ви іноді в своїх дискусіях переходите на те, що там зимою у нас будуть гроші, а не будуть гроші, а два місяці є, а один місяць немає. І при цьому цифри звучать дуже такі фрагментарні. Ми також чуємо, що треба фінансувати судову систему, іначе ми загнемось, а Міністерство фінансів каже, не загнетесь, бо у вас є деякі залишки. І ну, дискусія, яка має бути в робочій групі і спеціально створена для цього, де в результаті має бути узгоджені статті витрат, статті профінансовані і сума, яка не профінансована, з розумінням, що її треба десь брати. Ми цих цифр не маємо. Ми маємо лише ліричні листи, які минулий раз я показував і зачитував, з яких не зрозуміло, яка сума потрібна абсолютно, по яких статтях і щодо яких статей у вас спір. Тому на сьогоднішній день ми лише можемо закликати там, не знаю, уряд профінансувати всі необхідні потреби. А ці необхідні потреби, які статті цих необхідних потреб, де розрахунок цих необхідних потреб нам не надано. Тому я ще раз вас закликаю, поки ми там не прийняли комітетом якесь більш таке жорстке рішення щодо стану фахової підготовки цього питання, я прошу це зробити і кінець кінцем якийсь акт звірки чи там, не знаю, узгоджену таблицю щодо профінансованих і недопрофінансованих статей витрату з можливо якимось там що необхідно фінансувати, на думку Державної адміністрації, що може почекати, на думку Міністерства фінансів, що можна перенести на наступний рік. Оці фахові питання ми можемо виносити вже на рішення парламенту, і парламент буде приймати рішення по факту оцих от рознагласій, як кажуть. Тому ще раз прошу підготувати нам нарешті фахову таблицю, фаховий документ, в якому буде зрозуміло статті витрат на рік, які з цих статей профінансовані, які залишок ми маємо, скільки необхідно, на думку однієї сторони, іншої сторони, для такого фінансування і які джерела покриття, знов-таки, на думку Міністерства фінансів і Державної судової адміністрації. Без цього у нас просто другий чи третій раз ми півтори години говоримо про лірику. Тобто ніби ми зараз говоримо не про цифри, а про якісь там абсолютно гуманітарні справи, де цифр немає. Дякую. Дякую, Олег Анатолійович. Народний депутат Німченко, будь ласка. Василь Іванович, будь ласка, включіть мікрофон. Доброго дня, шановні колеги. Знаєте, це вже п'яте засідання комітету з одного питання. Ви не вбачаєте ризик нашої бездіяльності, шановні колеги? Ми комітет правової політики. Я ще раз повторю. Перше. Предмет, який розгляду повинен сьогодні бути, який? Внесення змін до бюджету. Оскільки розходна частина бюджету потребує законодавчого врегулювання. Вам доповіли 2 мільярди, 3 мільярди. Це вже на 20-й рік. Я би думав за 20-й рік. Ви знаєте, що ми
тричі просили. Те, що каже пан Олег, да, він співчуває, переживає, каже, давайте нам нові таблиці. Що нам дадуть там нові таблиці, пане Олег? Я вважаю, що повинні вони війти з законопроєктом щодо внесення бюджетних розходів збільшення. Це перше. Тому що в силу Конституції, 95-й, подивіться, без змін до бюджету ми не зможемо. Це перше. Друге, хіба в нас немає аналогії, як же це все вирішувати? Ви подивіться, як ми вирішуємо питання великого будівництва. Колеги, ми ж там сидимо, ми 120 мільярдів спустились до 57 на коронавірус, а звідти 35 мільярдів забрали на велике будівництво доріг. Значить, гроші. Друге, ми ж комітет правової політики і знаємо, як формувалася матеріальна база антикорупційного суду. Посеред року віднайшли кошти. А ми зараз ведемо мову, як комітет правової політики, що порушується стаття Конституції щодо рівносильності влад. Виконавча собі гроші наскладала. Так же чи ні? А судова без заробітної плати закінчує рік. А без заробітної плати це, по суті, зрив правосуддя. А тому я хотів би, щоб ми більше не вели оці дебати. Повірте мені. Всі знають добре, що такі обов'язкові статті, які захищені, т.д. і т.п. Там кажуть зняти з судової охорони. Хто там балака про судову охорону? То я напомню. Може розказати про те, як була вбита сім'я в Харкові судді? Хтось Дніпропетровська? Нехай задають, як була покалічена голова обласного суду? Хто з Миколаєва? Нехай узнають, як була покалічена і доля, і судді, і здоров'я судді, замголови, фамілія її. Та не буду я називати. Якщо ви хочете, то я скажу про Київську. Хто зарізав і відрізав голову судді, коли він йшов додому після судового процесу. А ви зараз там кажете, як забрати гроші в судової охорони. У неї функції не лише приміщення охороняти. І до цього не повертайте. Ви поверніться, як комітет правовий, я вам пропоную, подивіться на державну охорону посадових осіб, охоронців. Їх всього 56 осіб по Україні. Скільки сотень мільйонів виділяється грошей. Це кого супроводжують? Голову Верховного суду? А суддя, який розглядає діло, його хтось супроводжує чи охороняє? Звичайно, ні. Навіть не записано в нормах закону про це. А от там танкоопасний напрямок. От там танкоопасний напрямок. Чому зарізали? Чому відрізали голову цьому судді? По конкретній справі він розглядав її. І оце ми повинні так виходити, як комітет правової політики. І останнє, я закінчую, шановні колеги. Коли ми ведемо мову про те, як нам обезпечити належну судову систему, це значить забезпечити доступ людей до правосуддя, щоб люди йшли до судді, який захищений матеріально, духовно, ідеологічно і, безперечно, законом. І тому я хотів би, щоб ми сьогодні поставили рішення зобов'язати як суб'єкта законодавчої ініціативи Кабінет міністрів термін установити. Ми можемо це? Можемо. Ми контролюючий орган. І внести законопроєкт щодо розходної частини бюджету. Оце і вказати термін. Якраз зараз, на жаль, така біда зайшла зал пленарного засідання, що косить наших колег коронавірус. Разом з тим, вони зобов'язані, ви знаєте, на 20-й пан головуючий сказав, що буде розглядатися справа, і тому підготовить цей законопроєкт. Я так розумію, що там ідуть якісь... Я закінчую, якщо мене чують, то я закінчую. Ми повинні прийняти сьогодні рішення. Не таблиці треба витребувати, що не знаходять консенсусу, не знаходять консенсусу заявники на бюджетні асигнування. Це судова адміністрація і Міністерство фінансів, які зобов'язані забезпечувати супровід фінансового використання і надання коштів
в тому числі на належну діяльність судової адміністрації і судів в цілому. І ми вправі, і ще раз повторюю, закінчую, вбачаю, що забрав час. Ми повинні прийняти рішення чітко і жорстко і вказати. І цим пунктом акцентувати увагу на неналежне виконання своїх обов'язків по захисту нормативного регулювання системи судової системи гілки влади. І це з боку фінансів. Вони будуть шукати і їжаків, і візків, це інше, щоб не знаходити гроші. Нехай чесно скажуть, грошей нема, ми їх розікрали, ми їх направили на будівництво доріг, які будуються тих робочих іноземців. І все, я закінчив. Десь так. Спасибо. Василь Іванович, ми вас не чуємо. Все? Да, Василь Іванович? Я тоді ще повторю з хвилинки. Шановні, ще... Василь Іванович, ви вимкнули мікрофон. Да, зараз, будь ласка. Та ні, чутно мікрофон. Чутно, зараз чутно? Да. Чутно. З двох пунктів рішення прийняти, не таблиці запрошувати, а прийняти рішення сьогодні, запропонувати Кабінету міністрів як суб'єкту законодавчої ініціативи в зв'язку з крайньою необхідністю забезпечення матеріальної судової системи внести законопроект щодо регулювання цих бюджетних асигнувань до бюджету 2020. От про що йдемо, це перше. І друге, констатувати і поставити питання про неналежне виконання своїх повноважень по забезпеченню діяльності судової системи. Це Кабінет міністрів вирішає. Нехай міністр фінансів подивиться, на кого кладе стаття 116 Конституції обов'язок забезпечення правопорядку. А це забезпечення правопорядку. І все. І оце рішення, другий пункт, дасть можливість взагалі тоді поставити питання щодо недовіри. Комітет має право це зробити. Цій структурі виконавчої влади, яка дискредитує судову систему загалом і робить неможливим реалізацію статті 55 Конституції право на судовий захист кожного громадянина, обезпечує доступ до правосуддя. Десь так я закінчив. Дякую, Василь Іванович. Ну, по-перше, шановні колеги, народні депутати, вам був запропонований, підготовлений проєкт нашого рішення з цього питання, і там саме пунктом першим і пропонується рекомендувати Кабінету міністрів терміново розробити та внести на розгляд Верховної Ради України проєкт закону про внесення змін до закону України про державний бюджет на 2020 рік щодо збільшення видатків на фінансування судової влади з урахуванням реальних потреб. Це запропонована редакція пункту першому. Пункт другий – надіслати це рішення прем'єр-міністру України. Була пропозиція від народного депутата Фріс, ми обговорювали попередньо, навіть визначити строк для Кабінету міністрів, тобто не тільки терміново, а строк до там якоїсь дати, ми це можемо обговорити. Це просто короткий коментар до того, що сказав Василь Іванович. Народний депутат... Хто просив слово? Народний депутат Власенко і народний депутат Тарахтій. Да, будь ласка, Власенко, потім Тарахтій. Будь ласка. Дякую, шановний пане голово. Ми дійсно з цього питання збираємося вже далеко-далеко не перший раз, але наша вся дискусія відбувається в дуже простому режимі. Якщо спростити те, що ми обговорюємо, то дискусія звучить приблизно так. Судова адміністрація каже, мені треба 200 мільярдів, 2 мільярди, щоб забезпечити роботу судової системи. Мінфін відповідає, денег нет, ну ви держитесь. Тобто це насправді, сьогодні ми, до речі, почули абсолютно конструктивну позицію Мінфіну, який сказав відверто, що ми знайдемо 400-500 мільйонів гривень, і які ми зможемо скерувати на підтримку судової системи. Єдине, що мене трошки здивувало, бо коли Мінфін каже, я не розумію цифри, які мені дає судова адміністрація, ну, я тоді починаю підозріло дивитися на Міністерство фінансів. Бо Міністерство фінансів не може не розуміти цифри, які йому дають. Тобто воно може не погоджуватися з цими цифрами і критикувати їх, але не розуміти цифри, ну, напевно, основне завдання Міністерства фінансів – це цифри розуміти.
Тому я погоджуюся з тими колегами, які сьогодні сказали про те, що кінцевим документом, який всім нам потрібно, це будуть зміни до державного бюджету. Єдине, що я не вірю в світлу перспективу цього документа, в якому сенсі? Тому що ми доручаємо це зробити Кабміну. Зрозуміло, що в Кабміні це буде робити Мінфін, а Мінфін нам сьогодні свою позицію дав. Тобто 400-500 мільйонів, можливо, ми знайдемо. Але ну це абсолютно точно менше, ніж ті потреби, які заявляє Державна судова адміністрація. Тобто ми отримаємо наприкінці, ми отримаємо в кращому випадку проект змін до бюджету, якщо Міністерство фінансів знайде джерела, то ми отримаємо в кращому випадку проект змін до бюджету, де буде написано, окей, 400 мільйонів, там, чи 500 мільйонів, чи, дай Боже, 600 мільйонів ми знайдемо. Але точно це не покриває витрат, які необхідні. Ну, бо неодноразово вже говорила ДСА, я теж погоджуюсь з колегою Макаровим про те, що не завжди зрозумілі документи ДСА, але все одно ДСА оперує абсолютно іншими цифрами, з іншим порядком. Це ж не питання, там 2 мільярди 100, а Мінфін каже, я готовий 2 мільярди і 80 мільйонів вам дати. Тобто ми маємо розбіжність в, ну, на порядок, бо 400-500 мільйонів з одного боку і 2 мільярди з другого, це розбіжності, ну, на порядок. Нам треба визначитись, ну, ми повинні Кабмін в своєму рішенні, ну, хоча б зорієнтувати. Я розумію, що фраза про те, що з метою забезпечення необхідних потреб, ну, вона є, але, ну, повірте, внаслідок такого рішення ми в кращому випадку отримаємо проект бюджету з цифрами 400-500, про які говорить Мінфін. Але цього недостатньо, нам треба шукати джерела. І правильно сказав Василь Іванович Німченко, може пошукаємо в дорогах. Може, в дорогах знайдемо. Може, нам сьогодні не так необхідно будувати на 2 мільярди гривень дороги, чим все-таки запустити судову систему і дати можливість їй допрацювати нормально рік. Може, там подивимось. Може, ми знайдемо і порадимо Мінфіну, де є джерела. Бо і логіка Мінфіна проста. Хай хтось відмовиться, і ті джерела ми скеруємо в судову адміністрацію. Ну, приблизно так, принаймні так прозвучало. Якщо Мінфін зі мною не погоджується, то представник Мінфіна мене поправить в цій ситуації. Ну, але це неправильна ідеологія. Ми повинні відшукати в державному бюджеті кошти, які, очевидно, будуть скеровані в судову адміністрацію для підтримки судової системи. По-інакшому це працювати не буде. Дякую. Дякую, Сергій Володимирович. Народний депутат Торохтій, потім народний депутат Демченко. Шановні колеги, давайте я погоджуюся з висновком там, і щоб він був терміновий, але можливо, давайте нехай Мінфін нам в тижневий срок надасть пропозиції щодо перерозподілу. А ми вже з свого боку розробимо законопроект і як можна терміновіше його подамо для того, щоб це було питання вирішено якомога скоріше. А щодо того, де знайти кошти, то я пораджу Мінфіну. Мінфін давав свої висновки і пропозиції щодо компенсації ПСО, які повинні були відповідно до поданого законопроекту 4119 перераховані Нафтогазу. Даний законопроект відкладений. Сьогодні він не був проголосований на включення на цій сесії. І навряд чи він буде найближчим часом проголосований. Тому, як порада Міністерства фінансів, там з компенсації ПСО вони заклали 32,2 мільярди Нафтогазу. Можливо, вони порадять нам, щоб ми з цих коштів взяли необхідну суму там 1,5-2 мільярди, яку потрібно ДСА, для того, щоб судова система в нас була повністю профінансована та не виникало питань. Дякую. Добре, дякую. Богдан Григорович, є таке прохання. Ви запропонували, я так розумію, що це ми можемо додати, якщо буде згода до нашого рішення, Міністерству фінансів надати комітету. Надати пропозиції по перерозподілу. Вони працюють з цифрами, вони можуть нам порадити, звідки можна взяти кошти, щоб ми профінансували судову систему. Бюджетних коштів. Так. Щоб ми не чекали. Задля фінансування судової системи. Дивіться, якщо ми будемо чекати, коли Мінфін там розробить і знайде кошти
внесе відповідний законопроект, то це ми можемо дочекатися і ще, поки пройдуть відповідні погодження в Кабміні, то, ну, мабуть, ми там через рік повернемося до цього питання, а це вже буде запізно. Тому нехай вони за тиждень нам нададуть пропозиції, а ми вже це відобразимо в законопроєкті, подамо його і будемо вже там далі відстоювати на бюджетному комітеті в стінах Верховної Ради. Дякую. Це, на мій погляд, дуже слушна пропозиція, і моє розуміння також було, що там до рекомендації... Щоб ми не чекали зайвий час. Так, кабінету міністрів, так, воно ж, в принципі, не, да, не означає, що ми, як члени комітету, не можемо подати відповідний законопроект. Народний депутат Демченко, потім народний депутат Маслов. Дякую, пане голово. Я повністю погоджуюся з паном Власенком в частині, що ми бачимо дві структури – Державну судову адміністрацію і Міністерство фінансів. Одна структура бажає взяти побільше, інша структура бажає поменше надати. І це зрозуміло, і виходячи, напевно, з їх професійних інтересів і тої відповідальності, яку вони несуть, одна та інша. Я згоден з паном Василем Івановичем про те, що Німченко, про те, що досить нам витребувати якісь цифри. Ми просили графік платежів. Все це працює лише, ну, напевно, що мінімум, як на одну з сторін, про які я сказав. Працює таким чином, що затягує в часі ці питання, вирішення цих питань. І не бачу сенсу надалі очікувати ці документи. Я колись сказав на минулому, мабуть, комітеті, що вважаю непрофесійними дії співробітників ДСА та Міністерства фінансів в цих питаннях. Я забираю свої слова зворотно, тому що вважаю, навпаки, вони професійні дії. Але професійні дії, на жаль, спрямовані на захист не державних інтересів, а інтересів якихось посадових, особистих, задля того, щоб не в тої організації, не в тої не виникало проблем. І всі мої слова підтверджує саме не існування на сьогоднішній день якогось варіанту, узгодженого між цими двома структурами. Включення до них третьої структури Ради суддів, я не впевнений, що це надасть можливості вирішити це питання. Тому я б підтримав пропозицію пана Німченка щодо прийняття нами рішення, використовуючи той проєкт, який був запропонований. Але коли ми визначаємо ті вимоги чи рекомендації, як ми зазначили, да, до Кабінету міністрів щодо необхідності надати відповідний законопроєкт щодо збільшення видатків на фінансування судової влади, я вважаю не зовсім коректним вказувати далі, що на фінансування судової влади з урахуванням реальних потреб. Я не думаю, що існує два терміни, ми можемо взагалі вживати реальні потреби та нереальні потреби. Я думаю, що якщо є потреби судової влади, то вони усі реальні. Тому я пропоную не використовувати термін «реальні потреби», а прямо зазначити, що ми просимо надати відповідний законопроєкт щодо збільшення видатків на фінансування судової влади задля сплати в повному обсязі суддівської винагороди та інших видатків на здійснення судочинства в 2020 році. Тобто я хочу, щоб то чітко було зрозуміло. Якщо ми не можемо визначити суму на сьогоднішній день, то ми маємо визначити, що ми маємо цією сумою покрити, які саме видатки. Щоб це не було незрозумілий термін «реальні потреби», а конкретика, яку ми на сьогоднішній день маємо.
і про яку я заявив. І другий момент, що ми маємо визначити, що це стосується саме видатків 2020 рік, за 2020 рік. Це в мене такі є пропозиції. Дякую. Ще, Сергій Олексійович, я просто хочу уточнити, таким чином ми можемо запропонувати, рекомендувати Кабінету міністрів України терміново розробити та внести на розгляд Верховної Ради проект закону про держбюджет 2020 щодо збільшення видатків на фінансування потреб судової влади задля забезпечення виплати суддівської винагороди, заробітної плати апаратів судів, та поточних видатків видатків на здійснення судочинства. Але, будь ласка, в 2020 рік і в повному обсязі, три слова, в повному обсязі, зазначте. Тим самим, колеги, і представники Мінфіну, да, Мінфіну, ми обов'язок, якщо не відповідальник, якщо не в повному обсязі буде профінансовані відповідні видатки в цьому році, буде лежати на Міністерстві фінансів. Якщо Міністерство фінансів визначає, що достатньо профінансувати 1000 гривень і в повному обсязі будуть закриті ці видатки у 2020 році, ну добре. Якщо цього буде недостатньо, то ви вже не зможете сказати про те, що ви щось неправильно зрозуміли. Тому я на цьому наполягаю, щоб було саме в повному обсязі. Дякую. Добре, дякую. І ще одне, я перепрошую. Я перепрошую. Не можна писати рекомендувати. Не можна писати рекомендувати. Треба посилатися на статтю Конституції, яка визначає зобов'язуючі повноваження Кабінету міністрів. Забезпечуйте. Подивіться, там пише, має забезпечити. Ми повинні так і написати. Забезпечити законодавче регулювання щодо зміни бюджету. Забезпечити, а не рекомендувати. Ми не рекомендуємо. Василь Іванович, ні хореографи. Я розумію, але це повноваження Верховної Ради як такої, а не комітету, на жаль. А тобто, при чому тут комітет? Ну, це рішення комітету. Почитайте повноваження комітету і контрольні функції. Контрольні функції дотримання Конституції. Абсолютно. Ми не за верховенство Конституції ведемо, а за дотримання. Вони повинні дотримуватись і повинні забезпечити. А ми не рекомендуємо, а кажемо, забезпечить виконання. Василь Іванович. Зобов'язуючі повноваження їхні. Зобов'язуючі. Василь Іванович, зі всією поваги, але якщо мова йде про внесення змін до бюджету 2020, це наша з вами відповідальність як народних депутатів. Тому зобов'язати їх забезпечити фінансування, якщо Верховна Рада його не забезпечила законом про бюджет 2020, ну ми не можемо зобов'язати Кабінет міністрів. Але рекомендувати Кабінету міністрів терміново подати, розробити та подати відповідний законопроект ми, звичайно, можемо. Народний депутат Маслов, будь ласка, потім Демченко. Так, дякую, колеги. Щодо фінансування судової гілки влади в 2020 році. Ми вже неодноразово дійсно говорили, насправді, і я вже ставив питання щодо знаходження до Міністерства фінансів, щодо того, щоб вони пошукали джерела і зазначили нам, які джерела можуть бути для того, щоб профінансувати судову гілку влади. Я бачу, що до цього часу нічого, власне, особливо зроблено не було. Тим більше було, на мій погляд, досить суттєва прогалина в бюджетному, мабуть, що процесі. Тому що, як я розумію, коли формується бюджет, мають виставлятись певні пріоритети. З самого початку судова гілка влади в бюджеті 2020 була недофінансована. Це насправді спільна провина і народних депутатів, і Кабінету міністрів. Але розуміючи те, що судова гілка влади недофінансована, і зрештою з самої весни 2020 року нічого не було зроблено, жодних джерел для додаткових видатків навіть не знайдено, це говорить про незадовільну роботу, на мій погляд, Міністерства фінансів, на жаль. Щоб, користуючись нагодою, щоб сьогодні останній день подання пропозицій до бюджету 2021 року.
Ми з вами знаємо, що в бюджеті 2021 року фінансування судової гілки влади знову закладено з великим дефіцитом. На сьогоднішній день я вже зареєстрував пропозицію до бюджету 2021 року і надіслали через СІДО, через електронну систему всім членам нашого комітету щодо дофінансування, щодо збільшення видатків на фінансування судової гілки влади в тій сумі, в якій було воно заявлено. 5 мільярдів 566 мільйонів гривень. І джерелами цього в цій пропозиції зазначено зменшення фінансування якраз Державного агентства автомобільних доріг України щодо будівництва автомобільних доріг. Тому, щоб ми не допустили знову такої величезної прогалини і не залишили ще на 2021 рік судову систему без жодних засобів до існування, в мене прохання до колег підтримати цю пропозицію до бюджету і так само підписати її, хто погодиться. А щодо судової системи, то я скажу, що вона виживе, вона продовжить, знаючи суддів, знаючи особисто багатьох суддів, сам до цього працював в суді, вона витримає, щоб не було. Буде надзвичайно важко, як і було до цього, але судді продовжують працювати. Але громадяни все ж таки відчують той негатив від недофінансування судової гілки влади саме через перешкоджання доступу до правосуддя. Тому в мене велике прохання до Мінфіну – розставляйте пріоритети і розумійте, що судова гілка влади – то не просто лозунги, то реально окрема гілка влади. Дякую. Дякую, Денис В'ячеславович, підтримуємо. І ви знаєте, що висновок комітету з питань бюджету, з нашого комітету з питань внесення пропозицій до бюджету 2021 повністю підтримані всі пропозиції до розпорядників, головних розпорядників бюджетних коштів, в тому числі Державної судової адміністрації. І на попередньому засіданні, тому що не всі депутати народні були на цій частині присутні, заступник міністра фінансів, він погодився з тим, що питання суддівської винагороди та оплати апарату суддів Міністерство фінансів знайде додаткові джерела фінансування для здійснення цих оплат. Тому, але дякую вам за цю пропозицію. Я думаю, що це важливо з урахуванням бюджетного процесу і нашої попередньої вже історії з бюджетом 2020 щодо внесення саме таких поправок до закону про державний бюджет 2021. Народний депутат Демченко, да, будь ласка. Дякую. Я хотів відповісти пану Німченко. Василь Іванович, чути мене? Не чує. Ну тоді він від вас почує, колеги. Питання пов'язане з тим, що як ми визначаємо в нашому рішенні рекомендувати або будь-яким іншим дієсловом, що має зробити Міністерство фінансів. Василь Іванович, це вже не буде мати значення насамперед, яке слово ми застосуємо. Чому? Тому що я відверто зараз заявляю Міністерству фінансів, що вже є майже 100 осіб, 100 народних депутатів, які не проголосують закон про державний бюджет 2021 року. Якщо з вашого боку не будуть до дати голосування надана відповідь відповідно до нашого сьогоднішнього рішення, нашого сьогоднішнього комітету. А ви знаєте, що у нас засідання відповідне Верховної Ради, сесія, відбудеться 20 жовтня. Тобто у вас є термін відповідний, що до 20 жовтня дане питання має бути з вашого боку вирішено. І, пане Василь Іванович, пропоную вам і вашій фракції приєднатися до такої позиції. І тоді, я думаю, Міністерство фінансів знайде варіант вирішення даного питання і надасть нам своєчасно, насамперед, до 20 жовтня цього року, варіант вирішення даної проблеми. А насамперед,
законопроект щодо внесення змін про державний бюджет на 2020 рік. Дякую, я заявився повністю відповідально, і за цифри кількість депутатів я вам також відповідаю. Дякую, Сергій Олексійович. Є тоді пропозиція таким чином сформувати рішення комітету. Я пропоную включити пропозицію народного депутата Торохтія щодо доручення Міністерству фінансів надати комітету пропозиції щодо перерозподілу бюджетних коштів задля фінансування потреб судової системи. Ну, ми потім перефразуємо, але суть рішення буде саме така. Я не знаю, чи можливо це в тижневий термін. Мабуть, 10 днів буде достатньо для того, щоб це рішення виконати. І друге, це рекомендувати Кабінету міністрів терміново розробити та внести на розгляд Верховної Ради України проект закону про внесення змін до закону України про державний бюджет на 2020 рік щодо збільшення видатків на фінансування потреб судової влади задля забезпечення сплати судової винагороди, заробітної плати працівників апаратів судів та поточних видатків на здійснення судочинства в повному обсязі. Да, в 2020 році. В повному обсязі в 2020 році. І третє, надіслати це рішення прем'єр-міністру України і міністру фінансів України. Прошу голосувати, якщо нема заперечень, за цю пропозицію. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Дякую. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. Народний депутат Демченко. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Німченко. За. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. Народний депутат Пузанов. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Тарахтій. За. Народний депутат Фріс. Так, рахуємо. П'ятнадцять за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято одноголосно. Відповідне лист буде спрямований. Відповідне рішення буде спрямоване до прем'єр-міністра України та міністра фінансів України завтра. Шановні колеги, в нас залишився пункт другий буде в рішенні стосовно невиконання обов'язків, чи не буде? Ми проголосували вже за рішення. Я його зацитував, там три пункти. Цього в рішенні... Буде. Це я зрозумів. Це. Ні, Василь, ми за цей пункт не голосували. Щодо визнання, тому що, ну, ви знаєте, тут треба визначитися з тим, все ж таки, я не знімаю з нас, як з народних депутатів, відповідальності за те, що протягом 2020 року Верховна Рада не спромоглась в повному обсязі дофінансувати судову систему. Шановні колеги, переходимо до пункту «Різне». Я попрошу усіх запрошених відключитися від нашого засідання комітету, тому що це вже в нас внутрішня така комунікація. Дякую всім, хто прийняв участь в засіданні комітету. Наші запрошені, шановні. Шановні колеги, я хочу проінформувати. Венеційська комісія проінформувала Верховну Раду України про те, що висновок щодо законопроекту 3711 буде затверджений на засіданні Венеційської комісії, яке відбудеться 8 та 9 жовтня поточного року. Плюс я мав спілкування з представниками Ради Європи, і ми домовились, що протягом, ми з вами знаємо, що Верховна Рада в пленарному режимі
до початку листопада не буде працювати, у нас є час, і ми домовились про те, що буде організована в такому Zoom конференція з експертами Ради Європи, і, можливо, вони хочуть забезпечити участь експертів членів Венеційської комісії для обговорення цього висновку після його затвердження Венеційською комісією. І я всіх народних депутатів запрошу для участі в цій зустрічі. Ще одне питання. Я зараз надам слово Сергію Олексійовичу. Я, будь ласка, просто ще одне питання. У нас з вами за планом діяльності передбачено слухання в комітеті на тему виконання судових рішень як гарантія дієвості судового захисту. Ми знаємо, що працює робоча група під керівництвом заступника голови комітету Валерія Івановича Божика. Я знаю, що наступне засідання відбудеться 5 жовтня. Але для того, щоб ми використали цю можливість, поки нема пленарних засідань, є пропозиція провести такі слухання 15 або 16 жовтня. Це четверта п'ятниця. Середа в нас святковий день, да, 14-й, 15-го чи 16 жовтня. Ми можемо це зробити в режимі онлайн, для того, щоб всі могли прийняти участь. І підготуємо з Валерієм Івановичем пропозиції щодо цих слухань в комітеті. Якщо ніхто не заважає, що щодо 15 жовтня? Нема заперечень? Ну і час ми давайте запропонуємо, який для всіх буде час. Давайте 11 година, десь, я думаю, 2 години попрацюємо, послухаємо всіх зацікавлених учасників цього процесу. І авторів законопроєктів, і професійну спільноту. Добре, тоді 15 жовтня об 11. Сергій Олексійович, да, будь ласка, в мене є тільки одне прохання. В мене зараз засідання тристоронньої контактної групи, на якому я маю бути. Тому якщо є дуже термінові питання, а якщо ні, то давайте ми можемо перенести на наступні комітети. І ще одне. Є пропозиція десь раз на тиждень збиратися в режимі онлайн для проведення засідань комітетів. Я буду завчасно вам пропонувати порядок денний і будемо його обговорювати, якщо, ну, щоб ми напрацювали важливі законопроекти до пленарних засідань. Добре? Добре. Сергій Олексійович, будь ласка. У мене два коротких питання. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, Венеційська комісія, яка буде виходити з нами на Zoom-зв'язок для обговорення відповідного висновку попереднього Венеційської комісії, чи отримали вони інформацію щодо альтернативних законопроєктів і позиції авторів цих законопроєктів? І чи будуть ці автори законопроєкту альтернативних приймати участь в обговоренні? Це питання я вам напоминаю, задаю в зв'язку з тим, що ви казали про те, що Венеційська комісія буде розглядати не тільки основний законопроєкт, а альтернативні одночасно, з яких по-іншому не може бути, і внаслідок чого вами було особисто прийнято рішення без засідання комітету щодо направлення на Венеційську комісію відповідного законопроєкту. Будь ласка, це перше питання. І друге питання, я швидко задам і ви відповісте. Да. І друге питання щодо направлення наших кандидатур з нашого комітету для участі в робочій групі при президенті, задля напрацювання законопроекту, пов'язаного з зміною районів, районування і утворенням нових судів. Добре, на перше питання відповідаю. Я знаю, що ви спілкувалися з представниками Венеційської комісії, як і автор іншого з альтернативного законопроекту. В мене інформація, що отримані Венеційською комісією були обидві законопроекти з їх перекладом на англійську мову. Те, що мені сказали. І я розумію, що по тих питаннях, які під час обговорення зі мною, лунали від Венеційської комісії, тобто вони, на мій погляд, вони приймають до уваги всі пропозиції, які викладені як в тому законопроєкті, який був підтриманий комітетом, так і в альтернативних законопроєктах. Щодо обговорення, попереднього обговорення висновку, я не маю інформації, що відбудеться якесь попереднє обговорення висновку.
Венеційської комісії. Щодо іншого питання, я мав на увазі насамперед те, що я вважаю, що я розумію, що законопроект, який стосується утворення та ліквідації судів, повинен бути внесений президентом України. Але з урахуванням того, що ми вже кілька місяців співпрацюємо з проєктом міжнародної допомоги, в першу чергу це проєкт «Право Justice», який має багатий досвід щодо укрупнення судів в різних країнах Європи, і вже було кілька обговорень. Тому я, в принципі, пропозиція полягає в тому, щоб ми це питання могли напрацювати саме на рівні комітету і передати в Офіс Президента для того, щоб воно було покладено в основу законопроекту. Тому тут я не бачу якоїсь там проблеми, тому що комунікація, в принципі, у нас налажена. Шановні колеги, я вибачаюся, але мені терміново треба перейти до засідання тристоронньої контактної групи. Дякую всім. Бажаємо вам успіху. Всім бажаємо здоров'я, да. Денис Вячеславович, вам бажаємо швидкого одужання. Да, ми з вами, да, якщо треба якась допомога, то звертайтесь. Всім гарних вихідних. Ми вас, да, я вас проінформую про пропозиції щодо наступного засідання комітету. Я думаю, що ми в робочому порядку визначимо дату шляхом чату нашого, а потім його вже офіційно запропонуємо. Дякую всім. Засідання комітету оголошую закритим. Добачення.